ми створимо оперативника. Так. Ти псайкера взяв? Огр. Того, золота. Бузувір. Чуєш? Це фанатично побожні воїни, чиї люті завзяття в ім'я імператора ведуть їх туди, куди інші, менш вірні, не наважилися б навіть ступити. Ну, Добре. це про мене все. А я ветеран. Бійці Астра Мілітаром, ветерани цінуються як вправні та досвідчені воїни імператора людства. Блять, все! Опис! Нормально. Нормально. О, ачівку дали. Комплектний пролог. Все. Поки ти будеш проходити пролог, я ще встигну зараз покурити, сходити в душ, в магазин. Тебе ж зараз кофі тайм, блять, там 6 година, всі діла. Вже 6 година? Ну, 17:48. 48, ну ти мене злякав. Можеш Я думав, що я вже все. так продовжити. І дивись, тут ти вибираєш рідний світ. Може це якось впливає чи не впливає, як ти думаєш? А, Ой. Домініон меню спомнено на світі молодих поселень і далеких колоній. впливає, не впливає. Ти прочитав мою біографію на початку гри. Так, впливає, не впливає, будемо все рівно грати потім огрінами. Колись найвідоміша фортеця світ імперії, мого падіння на початок ери на. Курціус, другий світом моє беньон Домініону. Популярним місцем паломниць, не хочу. Що слугує невеликим храм світом. Мало ресурсів на населення. Маленький похмурий хуйня. Відносно нещодавно колізоновано, напевно, вже є самодостатнім світом, багатим на ресурси. На. Чи ти офлайн, Дім'я? Кажи мені. Я не знаю. Тут Північний світ населення. Інкрону. Я знаю, що треба включити. Агентський великих островах, Інкрон, головний військовий. О, морський депо, обрат. Так, далі. Характер людини визначається як досвідом дитинства, так кажуть. Очисник фільтратор. Що це таке? Більшість питної води світу вулика імпортується. А що це за прибійний збирач п'явок, прислужник міліції, рекрут Навіс Імперіаліс. Імперський флот забезпечує. Угу. Призваний призовник. Визначальна мить якась. Польове підвищення, варпова буря, елітне формування. Варпова буря. Ну, коротше, я в себе там понавибирав, що в мене чувак просто якийсь, як це сказати, натворив такої херні з таких світів. А що мене їбало, блядь, якесь таке? Ну, правда? А що я не можу обрати інше? Чи що, блядь? Можеш, вон справа є. Борода. Граєш. Не повіриш, я перший раз буду грати безбородим. Але чому він, типу. Зайди в обличчя і вибирай он там. Добре, обличчя. добре. Це ти зачіску. Ну я хочу, щоб зачіска була, щоб потім я хоч обличчям їх побачити. Петро. Єбать. Не дай Бог. Оце десь так виглядає маньяк в моїх уявленнях. Отак? Отак. З такою бородою, типу, як в цього, як в тому мемі, в В чувака. якому мемі? Та не отакий же ж во! Срака на бороді. Ой, блядь, зараз. Ага. Диви, блядь. Єбать. А що, більше голів нема? Єбать, що вони якісь всі такі страшні? Це ще Вархаммер, чувак, там всі. Який нахуй Вархаммер, блядь, в жопу. Так, татуювання обличчя. Ти щось собі. О, хуя собі на чолі прям в'їбав, блін. О, і буде так. Татуювання. Весь в татухах. Татуювання тіла. Емперор.
О! Нормально. Шрами нам не треба, татуювання, борода. Може бороду йому зробити. Є нормальні бороди? А ну. Блядь. Єбать, що мені здалось, що брови помінялись. О, одна брова є, одної нема. Зараз прийду. Давай. А поки якраз достворюється лайно. Давай так. Або так. Ні, так ні. Отак. Тоже не хочу. Типа він що, безбровий, чи що так рахується? Оце, блядь, такі бороди не подобається так, коли типи, блін, просто збривають вуса, ходять отаково. Блядь. Уродство. О. Будем такий броватий. Або такий бородатий. Зараз, блядь, Вікінджан прийде, скаже, що я ще, блядь, не зробив перса. О, отакий хай буде. Так, зріст. Повище. Тип тіла, окей. Обличчя, колір очей. Just another day in the Imperial. Another day, another set. I watched the world die. 8,000. Stay alert! Watch the shadows! There could be anything out there. Come out and play! Don't give the... Ось куди привела твоя життєва дорога, ти в'язень імперіуму, засуджений за злочин, який, можливо, чинив, а можливо і ні, але вина вже не має значення, винність нічого не доводить. Вертобудівна поведінка, синя тюремна форма, непокора. Враження, чи уявлено імперській владі достатньо заслужити пониження ув'язнення, смерть, недбалість на службі. Владу мають високі чини адептус міністором, накладати їхній гнів заколот. Вертобудівна поведінка від важливих висловлень до масової організації з наміром протесту. Все це вважається проявом схильності до повстання проти уставного порядку. Таке імперіуму нетерпиме. Покора справжня чи уявна імперській владі достатня, аби заслужити пониження, ув'язнення чи смерть. Слушайте, на батальйоні в бою гірше. Так, привіт всім, зараз продовжити. Так, треба тепер якось нас назвати. О, я не можу так називатись? А так? О! Завершення створення. Так, підтвердити і зіграти пролог. Так, водички собі налю. Фух, блядь. Наївся квасолі, тепер так сушить.
secure, ma'am. I'll check for myself if you don't mind. Of course, ma'am. But do be wary. Every one of them's a filthy. Ми брудні єретики. Я і Вікінджанович. That one certainly is. Йоп, твою мать, яке їмбало. Keep him intact. No accidents. My master wants to interrogate him as soon as we reach the hive. Of course, ma'am. Upon my life. This one, however, О, це Makes you я. wonder why we even bother shipping trash like that. Save a lot of data slate work just to process the execution Зараз notice. треба що змінити. У what do you вебці. say, criminal? Shall I put you out of your misery? And ours, you would. Be Зараз quiet. це. Well, Потім nothing to say? це. This is a mistake. I am a loyal servant of the throne. But of course, I'll just let you out now then. Shame you'll never get to prove that. Зараз альтабнусь, бо не бачу чату. Табнуся назад. Poxwalker. Щось там вже локалізація не підтягнула. Угу. Блокування, блядь. Ага, понятно. Підказки не працюють. Don't reckon much to the security on this ship. I need armed air response teams in the Block 87. Швидка буде, напевно, що гра. Into them. Training shiny. Good to know. Where are my caulking reinforcements? Security stations are overrun. We'll have to hold them in prisoner containment. О, можна мені якусь зброю дати? Притворена гра, яку я знаю. Привіт, Фатхіп. Нарешті гра, яку я трохи взагалі не знаю. Ну, світ Вархаммера трохи знаю, але гру не грав. Грав в Vermintide. Need to reach a different deck. Hope that elevator's still working. Білди як робити, не знаю. Ну, наче... Ще рано до білдів. А я тут говорю з собою сам. Блять, налякав мене. Я вже дійшов до моменту з пушкою. Добре.
що ти там смієшся? Great. Та я якраз на стрімі побачив Comes цей the blood прикол, too, як criminal. Ріот мене лякав. Січка ти. А коротше, блядь, де тут пропустить, блядь? Хуй ложили комбайнери з ними разом. А що вона якось ходить так? А чи це в мене щось сповільне? Кнопкою це сповільнюю, блядь. Коротше, що там ти якийсь... А? Storm Raptor, urgent Покаж? extraction requested. The traitors have overrun Кажу, the ship. треба ще тренінг. Який тренінг? I'm giving you a chance. Cross me and you're dead. You understand, criminal? Щоб разом грати, типа? Так. Ну проходи. Combat Sister Zola, coming in hot. Get to the end of it. Understood. На The Game Awards рекламували фазмофобію на. Не пам'ятаю на чому то. Блять, так гарно виглядало, блін, ніби то не фазмофобія вообще, блін. You're actually not bad at this. Так, пан Саниш, Military А training як for спешл you. атак зробити? не знаю. Алло, Подивись на налаштуваннях. алло. Сан Санич мені фотку скинув, блін, купив собі коньяка, блін. То дражнить мене. Ой, А? нехай дражне. Ух ти, блін. Так, а куди нам добратися то? Я ще з Сан Саничем говорив по телефону, коли ставив локалізатор, і в мене не виходило. Потім ще з тобою говорив. О! Ой, я собі здоровило яке. Masozi, get us the hell out of here! Stand by, Zola. The guidance is out. I need a minute to recalibrate. У мене, якщо відкрити холодильник, в мене стоїть десь 15 бутилок набраних води. 1,5-літрових холодильнику. Що там, блядь? Давайте, сучі пси, нахуй. Одному. О, знаєш що, я кінжан хотів тебе запитати, а ти бачив в мене, типу, тебе, наприклад, якщо в профілі у Дискорді пише, що ти там хочеш пограти, та? Ой, що ти хочеш отримати, а в мене пише, що би я пограв. Є там таке? Відображається? Зараз, бо то щось дуже гучна гра, я не можу, напевно, що скрутити, бо тут немає паузи такої, як... Зараз. Бо я не можу зупинитись, тут якась навала їбуча опції. Аудіо. Блять. Там не тільки коньяк, там ще пиво під назвою Лящ. Пиво? Лящ? Ні, лящ в нього, напевно, такий, що об стіл б'ється. Та ні, якесь пиво ще. Well, А з наурі, походу, зараз. Не видно. Ага, пиво Лящ, ніхуя собі. Maybe I can help you. Це лящ, коротше. Ой, бля, я би пивка випив. probably wind up Пивка dead. Угу. З рибою якоюсь. в мене є Very poetic. портер. Портер. Just don't tell anyone. А що він ще існує? Prisoner saved my life.
You'll be more than dead. Пам'ятаю, колись був портер. З дорогою від будинку, коротше, магазинчик. Йди нахуй, блядь. Та. Я з хати не виходжу. Але пиво. Так, я пройшов, напевно, що. Зараз, бо то щось. Що так гучно, блядь? Сценарієм каналу. Опції. Toggle Mods. О, тут що якісь є. Опції, блядь, аудіво, блядь, гучність музики. А я взяв собі замість риби фісташки. О, press E to open inventory. Thank you very І що тут, куди ти там далі йшов? По вказівці? Доповісти в страт... Так, йди туди, доповідай, а потім вони тебе пошлють на тренінг, там тренінг легенький, пройдеш швиденько і йдемо десь вже там, напевно. Я зараз буду вдіватися. So far, so good. Вдіватись? Up you to report to Та, Stephanie тут for косметики, additional йома. training. Take А- my advice. Don't stare. She doesn't like it. Знаю я. Як називається, блядь, той кусок м'яса, де, ну, типу, іде шкіра, потім сало, м'ясо. Свинини кусок, як той називається? Та який хамон, блядь. Грудинка, напевно ж. Або... О, блядь, знов вилетіло. Я би грудинки, блядь, так би хотів підсмаженої з цибулькою, блядь, мільйон років не їв. Так, базове тренування. Увійти. This is the Psychonium, a place of torture. I mean, training. Shall we start? You can chain light or heavy attacks in any order. Chained attacks have different angles of attack and damage properties. Так, серію легких, потім серію важких, це напевно, що утримуючи. Вау, який ще красавець. Та ти що, та ти що. Some weapons have a powerful А як особливу атаку? others have a special ability. А, понял. У мене на коротше, з боку мишки кнопка є. З нею цей меч почав. У мене на клавіші мишці. То виконано, нахуй. Так, утримувати, заблокувати. Groups of enemies. Pushing requires stamina. Grenades G-Blitz. and thrown. Each class has access to different grenades. А що, я не можу зараз 5 убити, чи що? Біг не бить треба. А може тобі і бить. Ну просто кинь гранату. Ну ти, бля, мазіла, конечно. Де нахуй, блядь. Кидаєш вдвох гранату, але вбиваєш одного. Ну так. Compatibility massively increases gun handling and damage for a brief time. Час бойовий став. Я в курсі, блядь. Dodging allows you to evade range fire and melee attacks. Go to sun. Давайте репорт. Давай прошу, може щось там. Конечно, на цьому просто зараз. Enemy attacks initially damage your toughness. Once your toughness is broken, they damage your health. Additionally, enemy attacks will stagger and stun you if you have no toughness.
Відновити щити вбивством у ближньому бою. Replenishes toughness. Each nearby teammate also grants toughness regeneration. А як через єдність загону? Просто підійшов до нього і все? That marks the end of basic training. You are Продовжити ти що робив? Продовжив? Додаткове навчання чи вийти робив? Я вийшов. You can undertake Там потім можна advanced пройти training. додаткове навчання. Я вийшов і дивлюся зараз ролик. О, інвентар. І що тут можна? Зовнішній вигляд. Їбать, але ж це все закрито, блядь. Ну, пиздато, блядь, куча, блядь, оцього всього лайна, але воно все закрито. Ахуєнно. Треба ж виконувати місії, щоб відкривати це все. Виконувати хуїсії, блядь. Журба, журбин. І все? Ти так казав, там багато цього всього, блін. Ти хотів. Нічого? Як тебе покликати? Треба зайти в цей катсцену, що буде подивитися одну. Ти далі в цей релікварій. Що це за шрайн? А напевно, що Мельсіор. Певно ж. Що це таке? Claim reward. Це якийсь реворд. Щось дістається ж. Це робиться, так. Що я? Що я нажав? Ага. Блядь, я тепер сижу, мрію про той кусок сала з м'ясом, блядь, підсмажено. Так, блядь. А я поняв, що буде, так як всюди. Подивлюсь відосик. Арморний ще нічого. Ти можеш щось купити? Ні, чувак. Та грошей нема. Де ти щось купляти будеш? Complete Battle of Therium. Complete Battle for Therium. Complete Battle for Therium. Я Грендел. Мені честь служити Богу імператора людства і боротися з темрявою, що забруднює імперію. Contaminates the Imperium. The supreme power of the Holy Inquisition is mine to wield. Блять, інквізитора треба пограти, блін, пройти, зробити, блін, знову 100%. High world of Це atonement все. is Ну vital strength там, of Imperial power. No matter поки ви будете грати по, я буду грати цього. racking storms of space, a chosen prime Блін, stand resolute. ні, But a threat has А! the very ні, ну як я буду потім сам грати інквізитора, поки ти будеш грати в PoE, так не канає. А, блять, там треба пройти той клас галімий. Я пройду той галімий клас новий. А потім буду грати з тобою якимось імбовим класом, наприклад, цим механікусом. Sworn to oppose.
Куди побіг? Я нікуди дивлюся ролик. It can only be cast out by the light of the throne and the scourging touch of flames. Who am I? As an instrument of the Inquisition, and no matter the risk to І body. мажу руки одеколоном, бо пахнуть хлоркою. Тут чувак огрід стоїть, бронь 16-го левелу. Махіна така, блін. Так, добре, я вже є. Now you know what's at stake. The Inquisitor Так, як там тебе покликати? Покути? Що це таке покути? Бать. Залиш. Може спу. Із завершені, блядь. Із Battle Pass чи що це таке? Ну та, якісь нагороди получаєш за якісь виконання. Оперативник спільнота. Так. Тебе нема в онлайні. Не онлайні. А? Як це мене онлайні нема? Ну от, я дивлюся серед всіх, нема тебе. Кажись онлайн, покличуть. Social. А ти офлайн? Блять, ну я офлайн. Ти офлайн А ти чому теж. офлайн? Бо не хочу, щоб хтось бачив, що я граю. Я онлайн, я нема на місці. Я в мережі. Та який ти в мережі? Нема тебе, вот тут. Ти мусиш зробити себе в мережі. Наш. Невидимість хоча б зняти. В невидимість піти. Ну, бо так, типу, ти не зможеш. О, це хто? А, це я почав стріми, блять. Мото NPC почав стрім. Але сьогодні Одесу так обстрілювали, що хуй він сьогодні буде стрімити. Так, де там той Steam, блять, їбаний? Steam. Shift-Tab називається. Кнопки. І що, Shift-Tab, блять, ну і що? Shift-Tab відкривається. Ну і що, я можу тут перейти в онлайн? Так. Знаходиш вкладку Друзі. Ну і що? Тобі відкривається віконечко, і ти на себе що? нажимаєш і береш невидимість. Ну добре, у мережі, блять. В мережі. І що? Спільнота. Все. Тепер тебе видно. Friends, Coffeeman. Оп, можна зробити. А я тебе не бачу, блять. А тебе не видно, блять. Я в сіті, я тебе записую. Який ти в сіті, блять? Ти в пізді, блять. В сіті він. Треба бути онлайн, напевно, що, а не в... Я онлайн, алло, я зеленим свічусь. Ну добре, а чого я тебе тут не бачу? А я не знаю, може тобі треба. Що? Як тебе лідером зробити? Можна тебе зробити, промовити. Ніяк. Почекай. А як мені лівнути з цієї хуйні, блять? З якої? А, блять. Отримано доступ до термінала місії. Ну і що далі ми робимо? Нема різниці, хто лідер. Більшість косметики відкривається через них. Через випробування, окей. Оце що таке? Окей. Вон, там треба до терміналу підійти і запустити місію. Я запускаю термінал, показую цю якусь сцену, давай я її скіпну, вибирають місію. А де ти? Івент закрито, в нас тут закрито, тут закрито, тут закрито. В нас є кампанія номер 1, ми її опрісінг. А де ти? Де то місії запускаються, хоч би знати. Оце термінал місії? О, є. І що нам треба робити? Found your way to the mission, sir. Просто, напевно, нажать на кампанію 1, тикнуть play. Ну, тикай плей. Чи то мені теж треба тикнути плей? Ні, я тикну. А мені що робить? Нічого. А запускати як тоді? Я запускати. Ну запускай. Ну, я намагаюсь, ти мене відволікаєш. Блять, піздець, відволікаю. Я нажав кнопку play. Натиснув кнопку і що далі? Що далі? Департінг форміс. Все, чекаємо. Загрузка йде. А їбать, а чо нас тут 4? Ще кого. Що це за тіпи, блять? До нас ще рандомів докидає. Та мені здається, що то можна виключити тих рандомів. Алло, рандоми, ви мене чуєте? Виключіть. будь ласка. Тут всі місії на 4, а хуй ми вдвох пограємо. Блядь. Будемо завжди грати з якимись їбаньками, нахуй. Хуєта.
Треба ще двох засуманити цю гру. You're gonna redirect a train carrying an arch heretic and ambush him on the platform. Got it? Then let's find out what you're made of. Не буде рандомів, у вас ботів докине. О, ботів. Я би з ботами краще грав. Бо рандоми. А мені здається, що це і є, блін. Звідки в нього на першому рівні ота собацюра, блядь. Так, от то і є сабацюра на першому рівні, це клас такий. Це клас, Темплар. Ну, дивись, А вони. нікнейм АЄ. Це що, блін? Це бот, це не боти, це люди. Бачиш, як вони рухаються, боти так не рухаються. От ти В душі не їбу. Хіба бот. Там, блядь, зараз лопатою, блядь, по спині, сука. Війти до... Критись. And you will know victory. Убігнеш, напевно. Fine, fucking place. We don't generally go in by the front door. Case in point, you'll need to use the ventilation tunnels to reach the market. Ніфіга собі він зносить. Here to go! We are enfilading! I have often been fascinated by the minutiae of flex. Perhaps you might find this. I am Як not флекс? gratified by your interest. Пробіл і в бік. Що? Пробіл і в бік. I would Похилятися, похилятися. Похилятись? Я їбу. Якось там нас вчили похилятись, щити відновити. Ще ти відновити вчив, да? Похилятися. Нема, значить, як похилятись. Значить, я помру. За імператора. We may not have chosen one another. Duty binds us. I thank you. Access is one way. Proceed onward. For the six! Sickening! Engaging! Так, тут щось лежить. Гранати тут лежать. No need for fancy shots! Founded courage of you heretic! Короче, я просикаю. Grenade out! Mercy! Trapper! If that's the maintenance bay, you're on the right track. Keep it moving. Work as a team and you'll pull through. Так, я тут знайшов якусь секретну кімнату, походу. The Emperor has plans for us yet, Guardian. Тут ящики якісь. Look at the station! Велика схованка. Якоїсь хуйні знайшов велику схованку. О, медицин стейшн. Тут можна. Де? Зашаліть. Someone take that grenade! Найс. Найс! Найс! А як тут говорити? Є якісь фрази, блядь? Ти теж хочу дізнатися. You have been Ладно, то. Х, Keep moving! Y, Let's Ю, make І, Morrow К, proud! М, Н, catch Н, this! В, Ц. Ти в гру тільки що говорив, блядь. Та по. Ready to detonate! Ти хто?
Я не знаю. Де він, блядь? Найс. А в нас просто в спині, блін, якась. А то вже тут кинули якийсь вогонь, блін, там що можна було щось підняти, я бачу. Я ще не знаю, що тут робити. Що ти піднімати там зібрався? Ти лутатися сюди пішов чи мочити? Ну я вже якихось 2 таємних предмета залутав. Не знаю, що таке, в мене щось на 4 з'явилось. Якусь може зброю додатково підібрав. What do you do for fun? Apart from reading Це якась, походу, хілка, блядь. courage that the scholar. But I have considered trying it. I suppose it's hard to find something that isn't illegal. I find it to be a professional impossibility. Ходь сюди. Pressure airlocks help the hive maintain integrity in the event of a disaster. I can't clear you to proceed unless you're all in position. Іди, я тебе вколю, блядь, заїб... Ау. Get the data interrogator in place and let it do its work. Be warned, they're unreliable and prone to needing restarts. If that happens, one of you work on the fix and the rest watch their back. Got it? Іди сюди, блядь, дай я тебе вколю, хочу подивитися, що таке, блядь. Та не треба мене колоти. Потім Іди сюди, блядь. От сука. Yours, take it! Щось я тобі вколов, не знаю що. ти ніхіра мені вколов, ти мені взяв і віддав. А, ну ти, блядь, собі вколи. О, він причепився до сироча. Get in the data stream. Trapper's dead! Still wait! Waiting for an invitation? Get it done. Cover me! Alright! Got a pulse master! Always with the big players. That's better. Good job. Хов, ти будеш щось робити? Іди нахуй, блядь, я тут стріляю, блядь. Ефективності, ноль. А в тебе, блядь. Extracted stall. Get it restarted. Знов треба. Давай. Прикривай. Що прикривай? Ти мене давай прикривай. Тут ще хуйня прилетіла, блядь. Що це таке, блядь, прилетіло? Я зараз, блядь, тут помру нахуй! А де вебка, блядь? Вебки нема, емоцій нема, блядь. Okay, that's done it. We're back online and uplink's working. Why have you forsaken me? Треба мишкою клікати коли на підсвічення. Я знаю. You fixed it. Got to admit, I'm impressed.
Якось він там, блядь, говорить, бачиш? At last. Get the revised schedule uploaded and hope we can make up for lost time. Right, that's the easy part done. Next up, Chasm Terminus and our unlucky arch heretic. Як вихиляєтеся? In case you were wondering, so far I'm not impressed. Not one of you know-hopers would last a day on Armageddon. Це Lucky for прямо you, це they груди, promised much це якісь softer billing. ЛФД в стилі Long enough to Warhammer. be useful. У нас якась ззаді позначка, блядь, висить. Beneficent Empress right hand. Ask no more questions. Bro, can't you go any faster? We're going to have to toughen you up. Lucky for us, these heretics don't know the first thing about teamwork. Pride and ego drive them. Self-sacrifice is anathema. Що то таке було? Там світиться щось. Lots of cover hereabouts. Put it to use, but watch out for lurking heretics. Це Нургал з ними поробив, тут бляха пороблено всім. Якийсь читер, блядь, грає от на цій хуйні. Перш... О. Перший рівень, блядь, і має куча всього, да, блядь, якесь наїбалово, блядь. Та він просто ніхера не розуміє. Це пизди, блядь. Ти скіл свій прожимаєш, а? Вжимаю. Це DLC-шний персонаж. Це якогось дімка качає, чувак. Work as a team! Catechize the station. If they'd done their job right, they'd have weeded out the heretics before this went sideways. Oh. It always falls to the soldiers to clean up other folks' mess. Fancy you, I guess. Іди сюди, тут можна похилитись. Вже похилився. Mid station! You require Barricade station! Allow me to assist. Analysis. Lesson. Хаосітський моноліт тут стоїть. Бачиш? Які? Gunner inside! There's Chasm Station. Get yourselves inside. Here is the path. Нурглята? А ну тікайте від мене. Нурлінген. Що це за хуйня якась оце от? Підступ м'ясо. Dug in! Don't think I haven't seen the state of your weapons! You should be ashamed! Focus on your weapons. Ammo crate! Там є амокрей. Stop! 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 Calm yourself.
target! Tell me of your great deeds in service when this Do not be modest. You have seen the greatest of my deeds. I have slain the heretic with joy in my heart. And yet every day you surpass yourself once more, Firebrand. A gift of blessed ammunition. Підхилитись можна. Purge the sins of our mortal flesh. Silence identified. Fragging stairs! This place has taken a pounding, hasn't it? Let's hope it doesn't come down on ya. Дайте, блін, люди кави попить, а? Я теж би хотів водички попити. Gunner! For thee, beneficent emperor. Keep going. You're on the wrong side of the station. Dogging like Firehawks! Ammo here! Того карапта, блін. You always this quiet, Provost? Скільки піхотинців You're just тут trying to save your стоїть. breath. Що ви там робите, блядь? І всі в зеленій слизі. От, от цими людьми могли би бути ми. Коли нас завітали Хавосіта. Особливо Нурглінг. Protocol Kappa 1 Maximus. На. I see a gunner! А могли? Last gasp. But the main Should event's we still pause to up come. and so that you can I see hope you're ready to fight. Планеті. Ой, там якась велика. Calm yourself. How much ammunition could a single pilgrim require? Don't you tell me what to do! Please don't tell me what to do. Нажми V і скажи це. Що? Кажу, нажми V і скажи це. А я виключу, мене м'ютед. Bear witness to the Фіга, reward. понятно. These enemies to death in his name. No surrender! In execution, I could do no better. Surrender! The left has come! You have a soft spot, Firebrand. I just cannot yet discern it! Through mortification, I've expunged much weakness. Though not all. You keep something close, my God. And I will expunge it all in time. Блять, нога аж затерпла. That's the platform elevator, so get down there and end this. You can't take the target one-on-one, so work together. Teamwork, got it? Medical station. Reload your weapon. Bastion 220 combat stance! Блять, так подобається, коли я протискаю, блять, своє вміння, блять. Beneficent emperor will not find us lacking. Not in Ernie's apartment!
Зайди в ліфт. Ков. Не ходжу, блядь. О. Босс-файт. I have dreamed of your death. Let me show you. There he is. You know what to do. Єбать. Хто мене так уїбав, блядь? Що за хуйня, блядь? Стріляю жорстковато. Мене якась хуйня зловила, блядь. Як? Поможи. Єбать, мене тут мобів! Знову якоюсь хуйньою мене уїбав цей гандон, блядь. Feel maggots beneath your skin. All right. Maybe you aren't as useless as I thought. Time will tell. Ой, блядь. О, Якийсь бойовий ніж роз... ган. Блискучий револьвер, блядь. Автомат Комбат вартового. Найс. Орду Докінс. Вангую, що ми за Орду Докінс купляємо цю кофігню. Дуже цікаво, але ніхуя не зрозуміло, Кінджана. Ну, насолоджуйся. Всесвіт Вархаммера він такий. Що у нас наступна місія, чи що це в нас, блядь? Я не знаю. Breaks my heart. Давай зараз будемо це Vanguard робити. elements of the Mobian 21st are Hello. moving in even as we speak. Чуваки, ви говорите українською? Ні, півспік. Soon as it's still breathing, Знаєш, який? Dictator Ні, Zona ми wants to вийшли. work. Там в лобях? Ми в місті, ми вдвоє в пачці. Давай зараз розберемося, як якісь скіли там розкинути, чи як. Нажми Escape. Та чекай. Друга вкладка під оперативником. Покути, це те якби Battle Pass. Та, от, піди позабирай там. Швидко виконувала. Battle Pass, тільки не Battle Pass. Непонятно. Якісь випробування, блядь. Cosmetics, Masteries. Masteries це ти зброю мастериш. Ну, типу. Талани є. О! Майстерність і що в майстерності?
Йоп твою зано. Ну, а тут ще є, типу, зброю качати. Капець, там Що? планів. В шоці був просто. А мені тут не хватало поєшки другої. Ой, а я. А, як можна. Таланти, йоп твою мать, блядь. Їх хоч скидувати можна за безплатно. А? Йо-моє. Ну, вроді. Оце, типу, аж сюди вниз можна прокачатись, так розумію. М. Я зараз прийду. А як поняв? Як, блядь, обрати от спорядження, як обрати щось інше, блядь? Я бачу, у мене там є якийсь і ніж, блядь, і ще щось. Ну то не зараз, не на стрімі, тут десь потім. Зараз воно, типу, може відбити бажання грати. Я знаю, я виробив веб. Удару при влучанні. Потім десь. Якщо бач. Добре. Просто зараз хочеться трохи, знаєш, самому потупити, бо коли ти вже там все в грі знаєш, або ще щось, то воно якось трошки не так. Ще кіт тут бігає. Що там зовнішній вигляд? Воно хоче мені показати. Що в мене рамка типу є нова. Блядь, ще й фрізить щось. Що таке? Що це я таке роблю, блядь? Хуй пойми.
То десь треба купувати цю зброю, чи що? Ну, от в мене тут є. І що з нею, як її оснастити? А поки що з цією лопаткою побігаю. О, у мене якихось 2500 валюти є. Ух. Вау! Що ти там знайшов? Чо? Косметики? Ну так, то що. Нам 2500 донатної валюти нарахувало через якийсь імператорський пак, чи що? Куди їх тратить? Я нікуди. Нікуда, блядь. Нікуди. Зараз в мене ж різить право без. Зараз чекай. Налаштування перевантажено, треба знизити вимоги до налаштування. Або брати. Що тобі там не так, блядь? Що, пішли на наступну місію, що? Отримати доступ до обміну арсеналу. Ага. Куда, блядь, не сюди? На The Game Awards No Man's Sky отримала нагороду за підтримку, найдовшу підтримку гри. An operative No. lives on Виграла у Fortnite. but the supply situation's dire. So we use whatever we can get our hands on. I've cleared you for access to the Armory Exchange. From there, you can requisition reconditioned weaponry recovered from the field. Що, кіцик? Be Що ти sure that you're розбушувався? always carrying the best that's available. Я Ти? Я дивлюсь якийсь відос. Looking for a specific Шукаєте конкретний тип зброї, верніться з put in запитом. a request with Quartermaster Brunt Ага, or one ага. of his servitors. Ну, напевно, що постачання зброї та зброярня Бранта. Типу, тут ми можемо купувати. Я так розумію, все. Access Ага. to Armory Exchange треба зробити. Зараз подивлюся. Угу. Тут, типу, можна купувати зброю. А, за ці копійки, які у Вау. нас є. Та-та-та. Вау. Тут якісь ще реліквії. Добре. Автомат вартового. Bronze Armory Acquire. Але у мене є зелена лопата. Я думаю, що вона ліпша, ніж ота хуйня все ж тут. Ні, не хочу лопата. сокиру. От, треба подивитися, що це таке. Transaction authorized. Transaction authorized. Ось собі автомат вартового. Це Бо ти ж- апгрейдиш, здається. Блять, ну що таке нахуй? Апгрейдиш це коли ти з нею вбиваєш там потім. Блять, та це піздець. Що таке з цією грою, блять? Тільки що все було нормально ж. Відео, блять. Повноекранний Nvidia DLSS Performance. Зараз. Відео. Е, Якість графіки користувацькі, якість текстур високі, якість меші, якість освітлення туману. Нахуй мені туман середній. Screen Space Reflection. Оф, нафіг. Напевно. Sunlight on Lens Flyer. Оф. Blood Decals. Предголи. Точно. Блуд включуєте в 100%. Буде вимкнений. Ну, блядь, але це ліпше. Тому що тут, блядь, тут набоїв я їбу, а тут набоїв всього 157. Зато вона там може ваншотати їх, розумієш? Що, кого, блядь, може? Автомат може ваншотати? Так.
Ну добре, блядь. Якщо не буде ваншотати, тобі пізда. Ну от знову, блядь, перенавантажує мені, блядь, ГПУху, блядь, і все. У мене зараз, блядь, 8 кадриків. Ми йдемо десь на місію, запускаєш щось? Та, мабуть, що. Та. Зброю якось про собі. Запускаю місію. Чекай, чи що? Ладаут. Я можу змінити оцю штуку на. Ага, не можу змінити. Ні на явку, ні. Аж відкрилися. Щіп. Чи вони відкриваються відкрилися? просто в арморі? Тобі А в треба арморі купити. ти повинен, типу, купляти їх, так? Та, зброю ти маєш на увазі, так? Так. Ну, так я так тільки що собі купив цю штурмі. Є... We got a bit of a flap on down there right now. Комбат Check шот. the mission terminal. Блядь, от в мене так само з цим, блядь, було, як він називається. Аракісом тим, бля, як з Дюною, блядь, була така сама хуйня. Що ж таке, що йому, блядь, там в відео не вистачає, нахуй? Тут, коротше, ще різні стати є в тих пушках. Якісь. Дивишся, там демеджу більше, там менше демеджу. Блін, я не знаю. Я Що ти там? краще місію запущу. Що? Пішов місію запускати. Пускай, я ставлю на низький, блядь. Я їбав так грати. Campaign 2. Let's go, фела. F10, щоб скасувати підбір гравців натисни. Та й ботів нам догрузки. Воно просто кенселить матчинг. І то ти сидиш, дивишся, блін, туди в компуктора. Ти що, розбираєшся в компукторах? Стець, блядь. На сце. Я зараз йобну нахуй цю гру. Стець, ну це нереально, ну що, блядь, не так? Кістки оптимізовані, блядь, Це піздець. в тому може оптимізація в хабі. Зараз подивимося. У всіх, блядь, якісь ніки там тупо рандомні нажимали. А я написав своє ім'я. Tertian can't fight without a sustainable water supply. So guess what the heretics have gone after? The trouble's confined to a single silo. Я поставив на низькі налаштування графи, блядь. Pumping their poison in from there. Get down То неможливо, блядь. by any means necessary. You know how this works. Бо 350 тисяч кадрів пропущено. Ой, блядь, та пушка була ліпша. So is the light
might of the Emperor, a balm to the mortal soul. Що ти там, блядь, гарчиш ззаді? Біжить і гарчиш. Я знаю, що чого бракує музики. Well, the views might be miserable, Тільки but я at не least тут, а що I have fine там company. тої моєї. Що за хуйня, блядь? Блядь, поняти. До речі, треба буде подивитися в ту програму, бо до Вермінтайду в мене там був цей доступ добавити. Типу, Ну, типу, взаємодію за бали, там за біци, могли нас бустити. Нам... Ну, мене майже ніколи ніхто не бустив в Вермінтайді, блядь, одних босів спавнили, суки. Твіч інтеграція. А. Блять! Ей, з фіолетовим чубчиком своїм бігай, тут хуй поймеш, блядь. Ото, ні, це хуйова пушка, скажу тобі так, оцей. Ота, що в мене була стартова, то була, блядь, моща. Там патронів я їбу, блядь. Follow me if you А тут щось є. О, я музику собі включив. А ти що? Щас. Яку музику? Де ти включив музику? В Ютубі. А, в Ютубі. А тут мала бути би гарна музика, тільки я щось не знаю. Cover me! I'm reloading! Да ви побігли, блядь, тут їбуть нашого тіпа, ви, блядь, уїбали десь. I'm not having a good day, mateys! Yes, Ну виїбали мене, блядь, а не нашого тіпа. I don't believe it. You actually Так, це want to be чуть-чуть here, don't звично. you? Треба скрутити. Easy for you to say. I wasn't given a choice. Ков. А? Зараз ігри оптимізовують. Зараз іграм додають DLSS і все. І надіються, що проканає. Давно ж вийшла гра, Кінжанович. Так. This is hard, mate! Someone told them we were coming! Not one of your criminal brethren! Aye, as if you weren't recruiting from a prison ship! That's misunderstanding! Тут патрони можуть. Ну я вже підняв. Тут ще є гранати, отут подивись. Позначу. Concentration stim! Bomber reporting in. А що там таке, во, якийсь, блін, значок? А я позначив там чи аптечка, чи бустер. Не знаю. А де він? Not gonna slay it. Reloading! Someone call for a boat! Ну мені поки що подобається, знаєш, якось так цікаво. А якщо зібрати паті, там, блядь, взагалі було б заєбісь. Я не знаю, чому ми ще досі не пограли в Killing Floor. Що ми не пограли? Killing Floor. Така сама штука. А ні, занадто швидка. Я грав. Виживати.
Я не можу в швидкі ігри грати. Пограти. Все, А? ігри грати. Кажу, я пробую її грати, дуже швидка гра для мене. Я не встигаю. Time for a nice one! Hershey, welcome! Так, тут можна пошукати щось навколо, мені здається. Нема нічого. Ти пробіг всюди? От, я ящик знайшов. А, нам треба нахуй. Блять, ну і хто це нахуй в'їбав, сука, єбана, блять? Я. Піздець, в мене, блять, майже мінус все хп, блять. Щоб не зістрибнув. А, блять, тут нашого їбуть, ти кажеш, вони зістрибувати. You might have made for a good soldier. Things were different. Слухай, ну хто винен, що я? Сука, ну ти бачиш, скільки в мене хп, блять, це ти в'їбав, блять. Та я в'їбав, бо я хотів подивитися, що вона дасть. Дивись, міна якась висить. Може стрельне? Ну, хтось так не зробить. Побачиш, теж зробити. А ну, стань коп на місці. Дай, Кай, дай. Hold your head high, for today we serve a righteous cause. Я тобі вколов щось. Head high, it's gonna get shot off. A Yeah, life you lived in vkолов. fear is no life at all. Aye, but it lasts longer. Я почек. Тут кілка. Medicaid station. Де? Старайшин. Beneath the bridge are thick with bodies. Jumpers and Стець, блять, підставушники. Я підставлю, що... А хто, блять? Чи що? Піздець, взяв уїбав, нахуй. Я завжди підставляю. То як не я. We got to stay together. Don't you get that? А де лаврушка, блять, щось навіть не заходить на стріми, блін. Обідався чи що? Світла нема. Kill it! Ну і що, блін, у нього на мобільному телефоні є світло. Можеш спати. That's better. No more angry thoughts. Може, що це, знаєш, з тими графіками. Over there, Та я знаю, у мене тоді, коли ото почалося, по скільки, блядь, по 4 години електрики в день, що було, то я просто спав тиждень та й все, то ніхуя не робив. Він підлаштовується під графік, тому ще й тут зробити якусь треба. типу. Але гарно я йому придумав лаврушка, ні? you call the elevator. Ну, ручка. Ну, як лавер, але лаврушка, так любя. Тут це його, Лаки або лаки лави. я можу потім скинути, хтось взяв патрони, а я можу скинути потім цей. У мене є якась медична хуйня. Flamer! Gonna get high! Eliminating primary target. Can't be a zealot or a good man! За імператора треба кричать, курва! Куди ти побіг, блядь, вперед? Пас. Чого ти там сука поставив? Опа, блядь, їх треба трошки ближче може підпустити, у мене що, приціл є, блядь? Пиздец. А? Я тому і підійшов ближче. Ну то, блядь, пусти, хай вони підійдуть ближче. Give me some friggin' fire discipline. Олександр. Пиздец. Last 220 engaged. Ну і де вони, блядь? Нема нікого. О, рефілама. Ось. Чого? Це хтось, блін, поставив, той, хто підняв. Бо в мене був цей рефіламо, але в мене буде. Я підняв на медицину. Keep your faith, pilgrims! Victory is near! Emperor's throne
Ні, ну мені треба виходить, ну, драйвово. Він що буде там потім на якийсь хардкор висити. Все, в ліфт. Ніхуя не піду в ліфт. О, блядь, так як ти стояв, отак я буду зараз стояти. Ну, без тебе поїдемо, давай. А, хуй ви без мене поїдете, давай. Їдь. Що там, їде? Ні, не їде. От і все, ніхуй пиздіти. Без тебе поїдем, блядь. Що ти, блядь, махаєш тою сакірою, блядь? Сраці мене почеши, блядь. Йо. Так і зробив. Тобі ззаді простроїться. Що ти, блядь? Оце пісю, блядь, отко. Так, тут нас добре, щось ми підняли. Треба дивитись, ми тут ще маємо всякі додаткові штуки знаходити. Якщо не знаходяться, то знаходимо. Тут є бойовий стім, підніми, будь ласка. Отуто. Вийшов? Типу ти поставиш потім на трійку, поставиш цей. Медикаменти поставиш. Отут підніми її. Ні, це якийсь шприц. От, дивись, не таке, як в мене. Трійку натисни. Ні. Ні? А, хуй тобі в хуй. Fear is a weapon of the enemy. You merely tear Маньяк, щось тут. Кудись ми летимо, мені здається. Engaging precision fire! Big Beauty's dead! Don't feel right without a cold! That face is angry. Would you believe? Settle down, it's dead. A body statue is the best part of town. How has it lasted this long? There's a horde coming. Каже, хорд камінь. Чув? Що? Хорд камінь. Хорда у нас. Угу. Ready and kill shot! That's why you don't cross me, yeah? Звідси орда йде. Over here! Keep moving! Куди всі біжать? Tomorrow proud! Mutants! He's dealt with! A grenade! How splendid! Я не знаю, в мене музика грає, я в раш війшов. Oh, Trapper! Fuck off, will you? Хочу більше крові. An executioner could do no better. I called the war! Хуй цей, блядь, ржевоволосий, блядь, всі гранати позбирав. Те, блядь, хуй, блядь, щось лишив, блядь. Ох, це світ Вархаммера, безжалісний. Береш... It seems to me that we are Не пизди. descendants of Confessor Malefax, striving to I happened to the good confessor Why? He drowned in glory. in the ocean. Шукайте тут щось по закутках, тут по-любому щось десь має бути заникано. Я шукаю. After this, the only way is forward. Ammo! You see it?
Тут є патрони, треба тобі? Shotgunner! So, what kind of training did you get? There's Kate! Nothing holds you better than survival, is that right? The spider's just through here. Better get ready. That's a screamer! Get it! It's suffering! Це пес від мене тварюка. Princess Fire's fade! Ammunition! Кого там є амунішн? Не знаю. Похилься, чек. У нас гарний вообще якийсь Raw talent! тут. That's what you see in Візьми ящик з набоями тут. Вікінджан, і постав його. У мене патронів майже нема, блядь. Who needs a grenade? ammo Stop. crate! Дякую. Oh, blessed Messalina! А підняти його вже, напевно, що далі не можна. Конечно, ні. Отут якась I є need that! стімпак. Шприц. Він ще хілку тут якусь поставив, чи що? Там щось таке та. You're there. Flush the system and drive out the demon. Don't let it get the better of you. Here it comes. Another hoity-toity lecture. Воу, тут якісь спори розростаються, піздець. I don't hate you, it's just that you always make me feel a bit Там мені треба знищувати. А мені треба допомогти, бо, блядь, тут angry. You make me feel angry. That's one revolting thing. Ти загнив нургу. А? Кажу, щоб ти не згнив нургу. Ну, все рівно, для мене ліпший поки що, ніж мартир. У всьому нема. Рівняєш РПГшку зверху. Так, щось, я біжу щось активовувати тут. Блядь, тут знову розрослась ця хуйня. Єбать, вона вибухнула. Вона нас уїбала, блядь. А ні, тут моби ззаді, блядь. Counter drills engaged. Almost on no brain. Так, ставлю медицину. Ready back down. Ідіть сюди, хільтесь всі, блядь. Жан, піди похилься. Talking like Firehawk. У мене здоров'я таке. Almost there. Bastion 220 combat stunts. Oh, Thrawn. That's the big duty kill. Там щось треба було ще активувати, наче, чи ні? Що вже активували, блядь. Дочекати завершення очищення системи нам треба. Signal the cover, comrades. I'm sensing fear.
for short and life spent. No, not for... Блядь, ні в кого патронів нема оцих, щоб поставити. О, мене 16 набоїв лишилось. Все, нормально, блін. Можна піти підхилитись тут до аптечки, якщо що. Я пішов ще підхилюсь. Блять, якісь би патрони, блять, сука, давало нахуй. Ось цього лопатою тепер хуярити. Нарешті. Right onto the cover! Run up down! Good. We needed this fight back in our hands. I'm authorizing extraction. I'm out. Worthless contact. Why is all the ammunition gone? Kill that darling boy! Ти, сука, ти що мене б'єш? Ви біжите, ні? Та біжу. Ух, блядь. Блядь. Ми закінчили, типа, та? Mission completed? Напевно, та. Are you sure? Maybe yes, maybe no, maybe six, I don't know. Що там? Експіріенсі, Ну, ми мало що знайшли якихось оцих заниканих тем. Я в минулій катці був багато їх знайшов, всяких заниканих штучок. Єбать, меч кіготь диявола в мене відкрився. Ніфіга, непонятно, але дуже цікаво. Опа. Ні, то треба обрати для себе якусь одну зброю і качнути її максимальну майстерність, мені здається. Бо то нема сенсу це. Кожну треба зброю так обирати. Прокачувати. А не кожну, там, блін, ну, ти собі повинен обрати щось. Ну, я точно з цією хуйньою більше грати не буду. Патронів дуже мало, блядь. Я пісяти хочу. Ай-яй-яй-яй! Ху-ху, блядь. Покути, що у нас в покутах? Йо-маю, скільки там вони коштують. Та ти що? О, що? Скини коштують, знаєш скільки? Скільки? 500 тисяч. Що? А якої валюти 500 тисяч? Чекай. Пійок. Ні, ну за гроші купляється ще не то. А, ще, no. Weapon Cosmetics є навіть. Розмальовочки. Що то фігня, що то фігня. Дайте мені болтер МК2 і я пошов. Це ти тут, а? Завідуєш цим все. Це не ти. О. Я так... I got it. Де? Penances. Penances щось виконав. Капець там той левел пас. Йо-моє, кажуть, левел батл пас капець віндовий. Я в шоці. Я йду по пісю, не запускаєш. Добре, ти йдеш після, я якраз запускаю.
Я тут. Отримати доступ до Чекай, зараз мені пише якийсь доступ до комісаріату отримати. Ну так, подивись, ще не ось сів. цей магазин. Блять, ёб твою мать, блять. Сісти не можу в крісло. Ручки відпадають, блять, спинка, блять, теж відпадає, блін, хуй поймеш. Welcome to my little slice of retail delight. О, ти що? Скини на зброю. Та пішло воно все нахуй мені. Take it easy. Я як відкриваю меню оцих всіх, все, в мене, все, пизда, я їбав щось тут відкривати. 7 кадрів, 11 кадрів. А, ну воно так пролагує, так. Блять, ти розумієш, що Same issue. запускай якусь хуйню. Це що тут, блять, за здоровий тип такий? Єбанутись. NG... Що ти шмаркаєшся, блять? Пала над хуєм собі набив і шмаркається. Ти що, їбати, блять? Що ж ти нахуй? Тут нахуй з коліна по яйцулах. І все, він лежить. Mission Terminal. Так, оперативник. Campaign... Чи попробувати оцю нову зброю? Попробую нову зброю, а що тут? А ти дивився, що це таке оснастити? А, це типу обрати, поняв, моделі. Ти ж знаєш, що таке слово оснастити, правда? Ей, блядь, не їби мені цього. Ну, блядь. Відхилити. Я не встиг, блядь, подивитися. Щось я мав подивитись. От що я мав подивитись, блядь. Нові тройські. Що мав? Так, піхотна лаз-гвинтівка, добре. А у нас ніякі скінчики там не відкрились? Ні? Ні. А коли вони відкриються? Сука, єбана. Ти ж від такого великого чувака створив? Ріст максимальний взяв, чи що? Угу. Ну правильно. Чим менше люди, тим вони борзіші. Не пизди. Блять, мене тупо, блять, висне вся хуйня. Як мене... Заходь туди. Куда не заходь, мене від всього висне, блять. І грі, блять. Можливо, то так з ОБС-ом воно, блін. От зараз вообще, блять, аж блять, бітрейт в червоний пішов. Це ти? А звідки в тебе такі шмотки, блять? Ну, бо це... А, це твого перса шмотки, твого класу. Запускай давай, блять, бо то щось піздець. І знову, дивись, знову. До 8 вечора доходить, і все, у мене інтернет йде в червоне, блять. Тупо, блять, не дає швидкості, нахуй. Ну, пікова нагрузка йде. Повну мережу. Яку мережу, блять, з весни мають підняти як мінімум в 5 раз інтернет, блять, по вартості. Будемо ахуювати. І електрику на 25%. То я вообще, блять, піду за хуй повішусь, блять. На дереві буду висіти, блять. Не зможеш. Забув чи що? Та бо маленький, я згадав. Ай, блядь. На вікні без рамки, там не було, походу, блядь. Не встиг. Зар, привіт. Так. О, це що за, блядь, нас тут? Рудий, блядь. Кіберпанковський, стімпанковський чувак прийшов. Вог з мечем яким? Ти що? А чо нам 30-го рівня, блядь, підібрало? Гонзало, не знаю. Ти що за хуєта? А може вони в паті разом? Друга покликав пограти. There's a vast cogitator array hidden in the torrent. Піздець, блядь. Heretics use it for gathering Челік. intel. Нахуй ми можемо, блядь, просто стояти, блядь. Security's no
joke. Ну, мене більше напрягає той, що Now, вчора Рижий? далі ходить. we'll have to get inside our idents. Якщо він не знайшов, Once як you're поміняти inside, скін. feed the data Я не back думаю, into що він your розуміє, eye. що в тій грі They'll робити never know треба. what you've done until it's too late. Особливо, коли ти не розумієш, що там робити треба. А яка там кнопку натиснути, щоб з ним говорити? Хто знає, яка кнопка, щоб говорити? В. Овці, аудіо. Вимкнено. Та, вони в паті грають. Кажу. Чувак, ми вже побігли, давай резче. Все, тобі капець. І прокачає нас нахуй. Stay alert! Та не, та Beneficent не говори. Emperor, grant comfort to these suffering souls! Не стидно, імператор таке не одобряє, блядь. Ви ж він українець? А мені похуй. А вдруг, блядь. О, а в мене ППХ якась. Ех. Він що, всіх так вбиває швидко чи що, блядь? От що та й. Це ти А, ну, понятно. Ну, але він так, походу, нам не дає качатися, чи тут не залежить від того, скільки ти вбив, чи не вбив. Я щось, знаєш, М? я ще не зрозумів це. Чи тут від командних вбивств залежить твоя Чого прокачка? ти спину б'єш, падлюка? Що ти кричиш? Ти сюди. Stick with me, and I'll get you through this. I feel better already. Eyes open! I hear it now! I'm bleeding out! Yes, beloved, that blood should be on the inside. Я от більше би всього хотів пограти, пам'ятаєш в ту гру, що ми з тобою пробували, блін? Там, де ми в термінаторській броні ходили. От. А? Який термінаторський Літвінг? А, блядь, чекай, бо тут піздам, я вмер нахуй. Ну хто це, блядь, позривав цю хуйню, блядь, на землі? Це вони. Це вони такі. О, вони, блядь. Ірина. Якісь моби тут такі були інакше. А як змінити режим, блядь, вогню, нахуй? У мене ж, блядь, ППшка якась, блядь, вроді. А я, блядь, одиночними, сука, стріляю. О, там, блядь, знаток, нахуй. Помогите, блядь. Ти ж любиш Маркса. А, блядь, люблю, але я взяв ППшку, щоб, блядь, робить, блядь. Диви, ти тут. А піздець, блядь. Вікінжан, коли ти нікого не вбиваєш, блядь, з пушки, блядь. Чуваки. Дай мені патронів взяти, тобі й так їх не треба, блін. Ти ж не стріляєш. Точно. не стріляєш. Дезвін охуєнна, блядь. Хіпі, блядь, як переключити автоматичний вогонь, блядь, патрони лише нахуй. Paying attention. Maybe Grendel needs to step in. You know, sort it out. Oh, we're wishing now. Ні, Вікінжан, вони от таку хуйню позривали, от наші, от таку во, блядь. Дві баклажки, блядь. Режим не змінюється, це лазган, блядь. Як охуєнно, блядь. Ну там зажать треба. Та не змінюється режим. Понятно, блядь. То той рижу бородатий, блядь, підірвав дві бочки біля мене і з'їбався в куток. І я згорів, блядь. Я нічого не чую, блядь. Вуха замалюю. Тебе як включити ліхтарик, блядь? О, точно скажи, бо я би вимкнув його. Compliments of the god! Колеско мишки забив? Quail heretics! А, ні. Може L? The hour of judgment is at hand! О, та тут мітки можна ставити. Хуя собі. Колеско. Це місія для... Ця пушка для місії без світла. Без чого? Для О, я якусь хуйню підібрав. А що це таке? Тут, блядь, за якісь... О?
Побігли, побігли. А чекай, тут якась хуйня. Що це таке? Та це я мітку поставив нечайно, блядь. Сука, а я якусь несу штуку, блядь. Може це нам треба по місії, блядь? Stairs! Ammo! Якась бічна кнопка миші, каже він, що включає чи виключає. Блядь, а в мене гра і тут підвисає. That Botswalker's rigged to blow! Пізда, блядь. Я майже здох, нахуй. Бо всі уїбали, блядь, десь в пізду, нахуй. To take this gun to Hadron. I think its blessing is faded. Ага, поняв. Бачиш? Well, I blessed that, thank you. Of course I'm holding it right. Не знаю, я тобі щось вколов. Що Не ти? знаю, що ти мені вколов, але щось вколов. А стій, я відновлю хоч щит біля тебе, блядь. За Гонзало бігти. Ой, блядь, дай відновить щита, блядь. О, ти що за псіна? Не буду, блядь, бігти за тим гандоном, блядь, просто принципово, блядь. Летить десь, блядь. Хиляйся. А що хиляйся, тут на мене, блядь, біжить пізда, блядь. Хиляйся, не хиляйся тут. Бо, блядь, якийсь долбойоб, блядь, біжить десь нахуй вперед, блядь. Пиздец. Чуєш, гандон, блядь, don't push the horses, блядь. Заєбав, блін. Бо хулі він летить, блядь. От знову позривали бочки оці, блядь. І... I wish I were back with my regiment. So do the rest of us. But you were back with your regiment, I mean. There's no need to be like that. That's the kind version. I heard a zealot wishing Сука, блядь, чого розробники це не продумали, що, блядь, 30 рівень не може грати, блядь, костим. Pay attention. All straight scan beginning. Remain in close proximity. We leave them long enough. Маняка, з якою зброєю ти бігаєш? Box from pocket. Point it at things. Чого в тебе якась автоматична зброя? Even you can do that, can't you? Я не буду помагати, хай де нахуй той тіп, блядь. Хай його там мої будь, блядь. Хай його кінтяра йде йому помагає, блядь. От гандону. З якою ти бігаєш пушкою, Кінжан? З якоюсь лазерною чи не з лазерною? А що мене, блядь, не чути, чи я зам'ютився, блядь? Кінжан! Алло! Блядь. А, блядь. Да, заєбісь, я зам'ютився, питаю, з якою пушкою ти бігаєш, блядь? Що вона в тебе автоматично, блядь? З самого початку дала, коли бігаю. Я скажу, як вона називається. Data is worthless until analyzed. Much like yourselves. Upload at once. Cipher ident acquired. Acceptable performance. Authorizing crypt key for elevator access. А що ми чекаємо? Дочекатись ліфта? Sickening! Engaging! Блядь, ну і хто це мене в'їбав тільки що, блядь? Майже на фул хп, блядь, в спину. Блядь, при тому, що ззаді стоїть 3 тіпа, блядь.
Це якийсь, блядь, піздець. Ну, як спавниться. Ще за столики з'являється. Ну це як сьогодні мене їбали, блядь, на одній місії оці дивіжені, знаєш, що вибухають, блядь. Сука, ненавижу їх. Я би їх, блядь, видалив з гри нахуй. Це як тушканчики, блядь, в Days Stalker, блядь. I trust these rejects are performing within acceptable parameters, Augustine. О, гамак знову. Emperor not protect you. You can expect my full report later. Excellent. A little light reading to add to the pile, no doubt. The Emperor protects. Move to engage! Someone take that from me! Here she goes! Nice hard swap, help! This bridge would have been thick with supplicants back in the day, begging for the right. Блядь, нам треба десь знайти відновлювалки ХП, шукати. Пам'ятаєш, що я ставив? Блядь, і тут знов хтось запалив хуйню, як я маю тут пройти? Оба, блядь. Ліхтарик вже виключив. Moral seem tired to you. Ні, я На мишці. немає такої, ну, Піздато, блядь. Everyone pay attention and group up as soon as you can. Тут патрони є. The input of теж повинно летати. Pay station! We've got company! Get ready! Відновив. Get those security stacks bypassed quickly. Medicare station! Побігли. Куди? Ну, вони зробили Дарктайд цікавішу, ніж Вермітайд. Вермітайд була якась оце з щурами тими їбаними. Це скавлене, а не Що? це скавлене. Зараз я не розумію. Що? Не щури, а скавлене. Ну, блядь, щури нахуй, блядь. Щури їбані. Ну, Але, блядь, там можна було так підключити прикольно Twitch, що там можна було... Блядь, я упав нахуй. Підніміть мене хтось, блядь. Я не бачу, відходив весь час назад, блядь, і впав десь, блядь. Куди? Сюди. Кот, там можна було так гарно на твічі підключити такі теми, що нас просто там їбали, блін. Але там мені подобалося оце лучники, блін, щитовик, воїни, блін. Прикольно. подобається. А? Я би Вермітайд теж пограв. Ти знаєш, скільки я версій Вермітайду подарив, блін, в чаті, коли стрімивши? Де я? Лиш почав стрімити на твічі тоді. Десь штук 2. Єбать, пізда. Вбив моба, блядь, чуть не здох. Це хто, наш? Оцево? Десь 26, може 30 копій я подарив Вермітайда. Так само девішки десь 20 версій подарував. Рома тоді підсадив. Лідера топового цього клану українського теж підсадив був. На девішку. Колись багато ігор дарував. У мене був великий Patreon. Типа, де люди підписувались платно.
Я всі бабки з тої теми тратив на ігри, дарував кучу ігор людям. Кожен місяць в мене там був на Патреоні розіграш ігор і тако на стрімах. Найс. Угу. Мені було приємно, до речі, оце я недавно зайшов до Ярини на стрім. І там декілька людей мене впізнало і... Ну, типу... І написали, що, типу, що... Дякуємо за те, що починав український твіч. Бо тоді реально людей 10 починало україномовний твіч і більше не було нікого. Я добра дівка. Боже. Адон. Алекс Д20. Ой, блять. І ще пару людей. Пам'ятаю нікнеймів. А куди бігти? Що ми чекаємо? Ага. Ми чекаємо. Ні, я прочитав, вже прочитав. У мене просто патронів нема. Просто керую, коротше. Єбать, в тебе тут піздець. Тікай! Я тебе не вбив? No. Оце штука треба знати. Це його громило, але ходи. Все, тепер мусимо бігти на мід. Нічого собі, Христя зайшла на стрім. Блять, чого в мене, блять, вирубається то мікрофон, то вебка, блять? Через що, блять? Вебка вирубається. Угу. Ну, типу, якби зникає живлення. Тут вас їбатимуть і без твіча, поняв. Добре, що? Та ти йоп. Йоп твою мать, блять, хтось нас підпалив, піздець. Data flow was no interruptions. Omnissiah be praised. Data interrogation. От так я і згорів був, блять. Хтось вже згорів, я дивлюсь. Me? Hurry up! I've heretics to kill! О! Візьміть патрони, я скинув. Патронів не треба? Блять. Мені би хпшку. А куди погнали? Погнали. В іншу сторону просто. А, блять, я ж не поняв. Та відки в мене не було. Блять, вуса вниз лізуть. Нам треба бігти на... Та я біжу, блять. Вуса якось хуя вниз лізуть, блять. May this grenade deliver holy fire! Бать ту Люсю, блять, і цю місію теж, блін. Ну тут я так дивлюсь, що ми беремо рівень. Ти майже 6 взяв, правильно? Так. Ну і я майже 6. Тільки що досі. Ну і мені так само, так.
Опа, якийсь піхотний автомат синій дали. А тобі що дали? Ну, блядь, ножки дають. Дивляться, які я дебіл. А що це рандомно дають зброю? Типу, то я так розумію, що тут буде. А? Затичку. Ти що так пушиш, бо потім ідеш. Чекай. Я не знаю, чи будуть хлопці ще сьогодні. А Лаврушка що казав? Якщо прийде і збере всіх, то так. Якщо ні, то ні. Would you look at that? Another successful mission. То кинеш мене самого, да? Might have been right about you А after all. чо тобі здається, що я пушу? Я не пушу, я просто в раш війшов, у мене музика тут грає в ритм. Я... Ти Not заєбіст. fighters from what I've heard, so it's just as well we're not taking them on at the same time. Still, they can rest easy knowing they've helped us feed the heretics a bunch of bad intel. Should make things easier for us in the coming days. I can't argue with that. Я не розумію, типу, ну, дає там воно якісь пушки, де вони? Я їх не можу екіпірувати, воно їх не дає. Їх треба Дає купляти. воно їх можливість купити. Купить. Тобто я виконую місії, мені дають можливість купити якусь синю Так, пушку. так. О, тобі теж дали синю пушку, так? Ножик, я кажу, затичку. А, ножик, а мені синю пушку. І мені нічого більшого не довіряє. Ну бо ти взяв, блядь, і крім ножика, блядь, нічого й не дадуть, блядь. Затички дають. І що? Де мій синій ствол, який я можу купити? Ну, от в мене його нема. О, я можу зелену бойову сокиру купити. А це ні, чекай, це треба. Оперативник. Ні, якщо тобі дали, коли оце от. От зараз я можу, типу, в оперативнику вибрати собі пушку цю. Ну, оперативник, Синю. лада, от. Єбать, але в нього дамагу від стегна 83, прицілювання 83. Блять, набоїв 45 в магазині, блять. Загальна кількість набоїв 361. Я можу взяти піхотну лаз-гвинтівку, блять. А що це таке? Там. Що? Я не знаю, в мене українською все написано, то я не знаю. На X, от ти нажимаєш на X, що тобі дає? От ти коли в менюшці Primary Weapon. В якій менюшці? Там, де лада, от ти вибираєш зброю, там X нажимаєш на зброю якусь, і X нажимаєш. Викинути предмети. Тут викинути предмети якісь. Exalted. Ascendant. X пише викинути предмети. Ну типу, але ти вибираєш, які хочеш, і просто викидаєш. Камон. Я в душі не їбу, блядь. Дай продать. Це продати? А, це продати, пише. Продати. О, ну бабло дає за нього. Дискардиш. А що ти продавав? А як що продавав? Ножки оці сарані з ними не ходять. Так, чекай. Ну, мені Оперативник. дає, блін, а... Ти заходиш куди? Там, де в тебе зброя. X. Блять, я продав зелену! Ну його нахуй, блять! Томас. Ждите. А, чекай, що це означає, блять? Що це, блять? Рейтинг нижче? Що це? От що це за меню, нахуй? Справа, типу? Так. А вона йде по рарності, типу, бач, в нас білий, і зелений, і синій якісь легенькі І що? впадають, а там Добре, як мені. це фільтр справа, типу, на нього забити. Блять, 10 раз треба тицнути. Йоп твою мать, блять. Хто придумав це їбане казіно, нахуй. Так, це залупа гамна. Це точно залупа гамна. Єбать, блять, 6 кадриків. 6, блять.
У мене, коротше, моя зброя називається Cosmetics Shredder Автопістол. Єбать, я вибив футболку, блядь. Найс, правда? Угу. Блядь, сука, оснастей нахуй. Інсігній ще немає, ніяких, навіть білих. Ну, окей. Ну і що, в мене, блядь. У Бесі просто піздець твориться з цією грою, блядь. Серйозно? Це настільки, типу. Що? Блядь, оптимізація, я їбу, блядь. Ой, який в мене гарний голос на стрімі. Тебе і так пиздатий голос, блядь, заїбав нахуй. Може ти, блядь, в службу цю як. Де дрочать по голосу. Мені треба мікрофон такий АСМРний, знаєш. Не треба тобі ніякого мікрофона в тебе, і з твоїм мікрофоном все нормально. Хельже, вітаннячко тобі. Ельг, привіт, електрику дали, все заєбісь, а в мене, блядь, хочеться в'їбати, блядь, комп'ютеру в'їбало, блядь. Запускай якусь місію, бо я, блядь, не можу в цьому лобі, блядь, перебувати. У мене просто, блядь, рата кадрів, я їбу нахуй. 50%, 57%, 60%, блядь. 100, блядь, ахуєнна, блядь, оптимізація їбаної хуєти. Чому така велика втрата кадрів? Я не розумію. У мене питаєш, типу, я знаю, що. You're heading into the torrent. Ranix identified a target that wants А, зараз ще інтернет почав лагати. an enforcer station into a private bolt hole. Ironic or what? Go in through the sewers, find your way up to the streets, execute the target, don't let me down. Я думаю, що це через неї втрата. Ну, Не через інет, я бачу, де інтернет, а де через щось інше. і що, вона так наругає проц, типу, що прям аж капець. Не проц, мене не проц обробляє, а відяха обробляє стрім. Ми запустились на місію, пішли. Ну зараз мені треба почекати, щоб мене нормалізувався, блядь, цей. Не можу бігти нікуди. А біжіть, я дожену, що, блядь. Зараз б'ють. У мене пропуск кадрів, блядь, червоний стоїть. О, вже зелений. Хто там з кофіком? А хто може з кофіком грати, як не мандяк? Ігор Ігорович, блядь. Єбать, я впав, Фікінжан витягне. А куди тут бігти, блядь? Сиди. Єбать, я стрибнув нахуй. Ой, боже. Що, не впізнає? Ну, в мене, блядь, я не знаю. В мене або відясі приходить помаленьку пізда. Проц. Не проц, відяха обробляє стрім. Відяха.
Як виробляє стрім. We must not let the beneficent Emperor find us wanting! Я не знаю. Я не знаю, кофе, нічого не можу сказати. Right, I hear. Я і сам не знаю, нахуя вже. О, хто це гавкав ззаді? Бля! Пізда, собацюра єбана, блядь, помогите! Спасите, блядь! Повернутися. Може до тебе повернути. Блядь, як її в'їбать, блядь! Throw to help me! Сука, єбана гнида, блядь! Get around him! Ні, це піздець. Обідно, бо нас зараз тут зажмуть. Та, бо треба всім летіти, піздець. Я ж не можу бігти, в мене, блін, просто кадриків не вистачає, щоб на початку місії побігти. Все, рухаємося далі. Давай. This is holy Та work! піздець, блядь. Йоп! Ну, то я що й кажу, вони просто собі уїбали, нікого не вбили, блядь, навіть. Best encountered from a distance, including Та це you! їхні проблеми, мені тут You кайфово. watch it! I can hold it Просто grudge! Мені теж кайфово, світ Вархаммера, No блядь, way ти back що? this way. Затримка пропущені через затримку кодування. 5,7 кадрів мене зараз пропускає. Майже 6%, блядь, відяха не дає. Через мережу рендеринг 2,3. Looks stable. Or safe in any Тобто рахуй, що в мене зараз 5,7. Тобто в мене зараз 9% кадрів пропускається. Всіх повністю на стрімі. Собацюра якась десь біжить. Убив її? Так. Cover me while I reload! Тут можна пройти Work спокійно. as a team! Похиляйся. I need that! Ну, Dark Tide прикольна була грулька. Я Dark Tide сам проходив 2 рази. Єбать, я тащився просто, кайфував. Я десь на половині місій я навчився керувати своїм підрозділом. У мене був танк і в мене був медик. А я був дамагером. І, блядь, там такі важкі місії перед кінцем, що я, блядь, просто охуєвав. А в мене ще колись була фішка, що я дуже любив ігри проходити на харді, тобто на найважчих тих складностях. Зразу, з першого разу, без нічого. Блядь. Сука, пиздять в'їбало, блядь. Я так Doom не пройшов, бо мене тоді підписали проходити на Nightmare, на кошмарі, і я, блін, не пройшов так Doom. Але Doom крута гра, блядь, ні? Ти грав в Doom? Я не грав. 2016. Але хочу. Пачівки всі. Я люблю вже відтроєному. А там ще не І не каже, Мік Гордон особливо написав дуже. Блять, ну що, ну хто? Ну блять, ну що, блять, що відбувається нахуй? Там нас хтось впав чи що, блять, що це таке? Так. Я колись пам'ятаю, в мене на Ютубі були до одного випадку, коли мене Ubisoft суки забанили. У мене після того, як мене Ubisoft забанили, як я вибив розбан, у мене після того почались великі проблеми на Ютубі. Єбать, я вже майже вмер. Ліфт, заходимо, В який заходимо? Мене тут, блядь, вбивають, блядь. Поход. the beneficent Emperor! Who will be first to offer their No games, Firebrand. We need to stay sharp. Oi! Добався в стімі в друзі і візьму тебе. Got again! This whole district's crumbling. I pity those who still live around here. Emperor's throne! No more ammo!
Не розумію, чому в мене почались такі великі проблеми, блядь, з... Тільки двом. Що двом? Скоро юзай хп. Pray more. Тільки два юза хп, що було. Expectation of yours? I can assure you, you are in no danger of a... Then you are irritating us both to no profit. Give him out! Частіше користуйтесь мілішною зброєю. Якою мілішною зброєю, коли, блядь, ти гориш, тебе, блядь, якоюсь хуйньою їбуть здалека. From that barrel! Але добре, я спробую. Вічна зброя, вона може щити. Ну, блядь, ну от мене знову в'їбали якоюсь хуйньою. За спиною спавниться. А, у мене патронів нема, понял. Ну, я майже здох, знову якусь хуйню кинули. We got to stay together. Don't you get that? Ні, ну це прикольніше, ніж Вермітайд, а не кажи. Ну, то Ось у нас там навіть був файт. всесвіт. Ну трошки, не трошки, ну це все рівно не всесвіт, блядь, оцих ультрамаринів і не всього іншого. Тут якась, блядь, дрочня, нахуй. Тут? Це той самий всесвіт? Ну майже той самий, ну, блядь, ти просто... Дніще ієрархії. Ну та, блядь. Я про що й кажу. От мені дуже було обідно, коли випустили Space Marine 2, блядь. Дали, блядь, російсько пов'язаним гандонам випускати гру, блядь. Просто закенселили гру, блін, для всіх. Я коли перших Space Marine проходив, я так мріяв про других, блядь. Where the А я їх проходив десь в 2021 році. Перших Space Marine. Блять, кайфував, піздець. Де можна похилятись було? Де він сказав хіл? Не знаю, де. Я можу поставити хілку, у мене хілка є. Але це при дуже, блін. А нам треба хілка, блін. Я можу поставити хілку. Є десь хілка? Ставити? Я не знаю, що ми тут маємо? Поставив хілку, ідіть сюди. Іди сюди, давай, блядь. А, хтось, блядь, хуйню кинув сюди. На хілку нам. Там он прийшов, був хаосіт. Я не похилився, там ще хілка є? Є. Є. Але я дивився, оце всякі там теми з проходженням. А, от воно де. Та й близь. Міг і не кидати був. to see this place cleansed? To us, is it? То, що я дивився, ну дуже епічно виглядає Space Marine 2, блять, просто охуєнно виглядає. Тут гранати є. Треба гранати? Gosh, shame, Provost! You're a better fighter than I give you credit for! Ага, треба підніматися сюди. Чи ні? Як туди підніматися? Тут спуститись Тут спуститись. до мене. Вроді. У мене, блядь, все, після 7-ї години починаються трабли з інетом, блядь. Gather your team and I'll clear you for access.
Пізда, мене, блядь, уїбати виріш. Has been rewarded. Ой, тут треба ж, блядь, вгадувати, напевно. You quit stealing all the ammo! On this occasion, my zeal exceeded my judgment. My contrition. We got trouble! Combats them! А що, десь нам треба йти вже, ні? Та-та-та. Так, це що таке? Кота підняв. A shotgunner! Engaging critical target! Hark! That barrel's about to blow! Пізда, блядь. Beware! Shotgunner! Thrown, but that hurts! This will all end in tears. Mark my words. I never thought to hear such defeatism from you. I didn't mean our tears, laddie. Ми тут похилятися. Medicate station! Will weep blood and piss before we're done. Well said. Let's do it. Quickly! Come on, come on! Done. You can use the elevator. If I didn't know better, I'd say you were taking Nah, your блядь. sweet time down there. Remind you of happier days, does it? Hardly. I'm glad to have put my past behind me. They always say that. It's never true. Sometimes I wonder if our work here will ever be done. I have a similar concern. I suspect the work will go on without us. I take credit. You won't when the time comes. Have you come seeking the truth? Пізда, я, блядь, не на того активував тему. Back grenade! Grenade! Збиваю щита цьому типу. Майже збив. Збитий щит хуярим. А, в мене нема чим стріляти. Та й біс, блядь, ахуєнна хуйня, блядь. Get overconfident. Time to bring them home. Та впав. I took you for a shirker from the very first. That return. I require more ammunition. The Zealot's flames are spent. Бой! Пройшли. Акс, Акстру, Атрокс, К2. Квік. Важкий меч. Перевзгід. Своб. Хто кіт? Ти проснувся? Хто є?
як додати в друзі? Кофіман. Знаєш, нема сповіщень, щоб хтось з друзів додавався. Я йду на перекурку. Я йду теж, блядь, на перекур. Я от чекав, коли ти скажеш, тільки я тепер... Ось, зараз повернусь. But don't even think that you'll be resting on your laurels. You're still scum, but you're useful scum. In fact, I think it's time you introduced yourself to Hadro. I'm sure she's going to simply adore you. Lieutenant Masozi, please desist on performing your own maintenance. The Omnissiah forbids it. If the Omnissiah gets Stormraptor flagging, I wouldn't need to, would I? No, my darlings. Don't start anything until I can take bets. Remember, the Emperor is always watching. So am I.
Я прийшов зараз. Зараз перекину сюди. Але я не бачу того. Добавляння в друзів. Хіппі добавив. Алло, привіт. Здоров. Алло. Ти зам'ючений. Привіт, Кофі. Здоров, Тарс. Доброго вечора. Так, як тебе додати? Я не бачу цього. Інвайту в друзі. Я закинув. Мені пише, що запрошення дійсне. Ну, у мене нема ніяких сповіщень. Ну, напиши свій нікнейм, я тебе зараз добавлю. Так само, як і тут. Як хіппі? Так. Раз. Ctrl-C. Блядь, я вже так давно нікого в друзі не додавав цього. Додати друга. Я всюди однаково. О, запрошення в черзі. О. Таке мені чомусь сповіщення ніде не вибивають. Все. Добавив. Так само і про це, і про подарунки не вибиває сповіщення. Мені Кінжан подарив цю гру, я довго шукав, де її знайти. Steam, мабуть, бісить трошки. А може бути. Так, що тут у нас відбувається? Нам кудись треба йти, отримати доступ до святилища Омнісії. Дивись, у тебе. Я зараз стрім секунду твій вимкну назад. У тебе є можливість, якщо ти біля святилища Омнісії, зараз іди до. Зараз десь біжу. Зараз я стрім твій. Це святилище. Ага. Tell me of your deeds, so that I may record them. От, іди до святилища Амнісії, там буде Механікус стояти. Зараз позбираю якісь тут нагороди. Ну, де Механікус тут стоїть? Просто дилей на цьому на стрімі. Ти позбирав. Повертайся там, де ти зброю купував. Щось ще світиться якась курма. От в тому коридорі, де ти купував зброю. Біля дальньої стінки там є такий далі прохід. Це ж? Блін, як же ж я не бачу нічого. І там є така тітка сидить в банці, Псайканом називається. У тебе є така штука, називається м'ясорубка. Сподіваюся, вона вже є. У мене тільки святилище тут пише, більше нічого тут не бачу. Окей, святилище Амнісії, супер. Ти його відкрив, повертай камеру направо, і там коридорчик продовжується. Просто чому я це кажу? Ти багато задаєш питань по зброї, по всьому, там, по ворогам. Ти можеш в цій м'ясорубці буквально кожну зброю собі помацати, і кожного ворога побачити. Всіх еліток, всіх, типу... Ну, напевно, що поки що такого нема. І тільки взаємодіяти з цією штукою і все. Там щось, якусь зброю скинути, пожертвувати їй. Ні, це не в цьому, не у Механікуса. От подивись на дальню стінку. Дальня стінка від столу з місіями. От, типу, від Механікуса просто назад розвернись. Ну. Так, воно в тебе відкрите, я бачу вже на стрімі. Оце чи що? Не оце. От прямо біжиш зараз на стрімі, бачу. Так. От там, в глибині, там, де оце? коридорчику ти бачиш. Go bother someone else. Та йо-моє. Як пояснити, я не розумію. Ірина, привіт. А напевно, що ще не відкрито, бо мене туди не веде. Ні, відкрито. Я це бачив. Так, а як... Повернись до Механікуса, будь Ну ласка. якого Механікуса, блядь? Там, де ти купував зброю. Там, де ти тільки що відкривався. Оце? Місаріат, це не воно. Місаріат. На стрімі затримка є трохи. Святилище Амнісії. Ну так я ж тому і кажу, що на стрімі затримка, я не можу... Святилище Амнісії. Можеш мене
навести через мою трансляху. Зараз я Discord почую, а я Акофік до мене буде просто йти. Добре. Ай, блядь, хуйта, нахуй. Тихо, тихо. А чого я не можу Фетхіпі покликати? Він тільки що був і зник. Блін. Ти тут? Та-та-та. Дивись. Включено. Назад розвернись. Завтра От, ідеш прямо. Прямо. Ось сюди. А там бачиш наверху чувіха в банці сидить. Банці чувіха. Класна чувіха. Так. Ти думаєш, що я бачу, блін. Маньяка чи що? The Meat Grinder. Мідгріндер. Обираєш складність, тут по барабану абсолютно на яку. Я в тучі не їбу, про що ви там говорите, блядь. Окей, добре. І тоді Enter нажимаєш, і там можна випробувати. Enter зброю, натискаєш і там випробовувати. Там стоїть в кружечку. Ось. Так, зараз я піду кофіка знайду, він десь тут лазить. Коф. Добре. Що ти хочеш, блядь, де ти? До кого, блядь? Механікусів. Блядь. Амнісія. Це ще амнісії. Кінжан, мені, блядь, що показує, куди підійти, чи що, блядь? Куди підійти? Що, блядь? Де? Давай так. Підійди там, де місії ми запускаємо. Ну от я стою біля цієї хуйні. Ти стоїш? Ви можете просто в різних лобі бути. Бо я тебе бачу. А, ні, не бачу. Угу. Саме як я тебе тільки що бачив тут, але тебе вже нема. Ти пам'ятаєш там, де ти тренінг запускав на самому початку гри? Ні. Ні? Ні. Там, де магазин зброї. Блядь. Тут куча якоїсь хуйні, блядь. Цин зброї. Я їбу один тут. Окей, поїхали, якщо що потім знайдете. Тут обмін в арсеналі якийсь тут є. Так, добре, давай я тоді зараз запросити. Треба в пачку. Як ми тебе маємо запросити в пачку? А я можу сам додатись. Зараз оператив. Секунду. Social. Щось вигадуєте таке нахуй. Тут душі не їбу. Ні, я запросився. Ти запросився, а як нам підтвердити? В social заходимо. Анакер приєднався до твоєї ударної групи. Хто такий Анакер? Це я. Подхіпі. Ага, але, блядь, Анакер. Анакер. Ну, тут кожний персонаж має називатись унікально, тому довелось придумати. Анакер Скайвокер. Так, ні, це просто Hive Scam, новий клас, DLC-шний. Що ви ото робите? Ми тут будемо зараз хуяритись за імператора, блядь. У мене дупа сьогодні мало горіла. Ну, добре, що тебе мало горіла. Кого? Сьогодні мало дупа горіла? Ну, бо він грає в одну гру, блядь, дуже цікаво. Я знаю. А я взагалі не граю. Блядь, ні пох. Все, заводьте. Ага, добре. Зараз я тільки трансляху вимкну в Discord, щоб вона не жерла. В епісі. Це в нас буде кампанія 5, виходить. Я собі якусь взяв лопату з 100-го рівня, Та блядь. ми ж і на самій першій складності її проходимо на опресінги, так? Що ти хочеш? На якій ти хочеш проходити складність? А ну, секунду. А яку? Ти не хочеш складніше чуть-чуть запустити? Ти, до речі, навики свої талант поскидував? Блядь, нічого не поскидував, блядь. Ну то може зроби. Дивись, Кофі, тут якщо ти будеш користуватися тільки дальньою зброєю, то, скоріш за все, довго ти не житимеш.
Бо боти, ну ці вороги зомбі зі спини дуже люблять гризти, а кожний удар в спину це кріт. Тому в тобі збивається броня дуже швидко. О, я це от замітив, був, що мене майже ваншотнули, були такі ті громили броньовані. Так, ну громили броньовані з повільною атакою, вони взагалі ваншотять без варіантів. Там будуть огріни з великими такими молотками, і чуваки броньовані, вони дуже небезпечні, бо як тільки ти під них підставляєшся, ти зразу лягаєш. От. Ну і не бійтесь втрачати здоров'я насправді і там прилягати, бо вас можна реснути, якщо толкова пачка. От. Добре, що у нас буде тільки один рандом. Да, і можна буде його кікнути легко. І що небезпечно, це ходити самому. Самому тут взагалі не ходиться. Тому що будь-який... за складність. Ми зараз на складності упресінг, так? А це маліс, складність друга. Варто її зараз включати, чи ж краще Та ні, вона краще левел собі прокачати і трошки орієнтуватися. Бо ви навіть ще всіх елітників не бачили, насправді. Та ми ще тут майже нічого не бачили. Так. Ще тут є такий прикол, що кожний елітник тут має свій унікальний звук, і на них теж варто реагувати, бо, наприклад, Кофі відлітає від оцих вибухових чуваків, вони дуже здалеку їх чути, і треба бути напоготові, щоб їх з рейнджової зброї бахнути, або відштовхнути, вони відштовхуються, і якщо їх відштовхнути, то вони вибухають. Але це треба трошки скіл свій підкачати, що називається. Ну так, треба зрозуміти гру. У тебе є дуже класна граната, вона типу розливає святий вогонь, який б'є ворогів, але не б'є союзників. А у Кофіча є крак гранати, які у нього зараз, це якраз проти броньованих. Їх на натовп взагалі нема сенсу витрачати, але на якісь елітні цілі, які важко пробиваються, вони прям топ. Ну, на босів теж. І всі боси, у них знижений дамаг по ним з рейнджової зброї, тому по ним стріляти найчастіше не особливо є сенс, тільки якщо в тебе прям навички, всі пасивки на рейндж. От. Тому тут гра, як і Vermintide, більше про мілішку. Про рейндж також, але якби з умовами. Ще якщо ви бачите, у вас такі 3 поділки, це ваші вінди. О, до речі, у нас бот, Кофі. Якщо ти питав, як можна визначити бот? От написано бот. Я бачу. Your opinion was not courted, novitiate, nor Навпроти цього, блядь, навпроти мене теж пише бот, блядь. Не знаю чого. Це завжди так було. Не настільки. От. І оці 3 поділки це ваші вунди. Тобто стільки разів ви можете впасти без остаточної смерті. О, це Берс біжить до нас зараз, буде стрибати. Берсів. Ось отаких чувачків. Краще вбивати з рейнджової зброї. Також, так як ви виділяєте якісь предмети, так само ви можете виділяти елітних ворогів, підсвічувати. Це прям дуже класно, якщо ви в паті граєте і не потрібно пояснювати, де що біжить. Де там є? Не стріляйте. Ладно. Oh, settle down, Twitchy. Щось я меч взяв, якось він трохи. poverty is the breeding ground of treachery. Зараз всіх побивають, що ти першся, блядь. Добре. Від оцих мутантів треба шифтуватись. Так.
треба доджити їх. От зараз буде бігти тварина з сіткою, от її чути було якраз зараз ззаду. Це є стріляти. Ні, нормально, просто ти бахнув його прямо біля нас. Так, все добре. Я люблю таких. Звичайні отакі культисти, вони спокійно відштовхуються і можна прям весь натовп від себе відштовхнути, не отримуючи дамагу. Але елітники це прям проблема, бо з них відштовхується дуже мало і максимально всіх відштовхнути, в тому числі берсерки, може тільки Огрін. Ну, тому що він просто здоровенний. Тому майте на увазі, що якщо до вас підійшов мілі елітник, то це не дуже добре. Плюс тут є ще типу міні-босів, їх всього 4 види, але вони прям, ну, такі дуже дамажні і дуже проблемні. Плюс майже всі вони накидують корапт, це фіолетова така, ну, фіолетовий корапт на вашому ХП. Корапт лікується тільки медстейшеном. То це фіолетове було, я думаю, це якийсь баф. Ні, це дебаф, так. І як тільки ви падаєте, у вас одна вунда, тобто одна поділка, заповнюється цим кораптом. Відповідно, якщо у вас заповнені всі, крім останньої, ви впали, то ви впали остаточно. І вас треба буде підіймати через квартал. Ви будете під охороною сидіти, такі зв'язані, і ваша паті має ресити. Вже підтягнули якогось глека, ну добре. Псайкера. Так от, корабт лікується тільки медстейшеном, або кніпочку ніхто не натис, або оцими, як це називається, стімами. Не четвірку у вас. Стімів є 4 види. Один хілка зелений, один на мілішний дамаг червона з черепочком, одна на швидкість руху, на швидкість пересування, не витрачається стаміна на біг. Це синя така із стрілочками. І одна на відновлення вашої ульти. Це така з кружечком, стрілочкою кружечком. Оце 4 стіма. Ми все одно, що будемо плутатися, це все. Ну, просто майте на увазі, що якщо Кофік, наприклад, ветеран і він хоче стріляти, то йому краще мати під рукою стім, який дозволить йому втікти якомога швидше або відновити ульт. А мілішка йому як вам. Ну і зеленим також знімається одна поділка карата. Медікейтом знімається відповідно повністю. А тут, блядь! Я думав, ти зам'ютився і скриштав. Ніхуя не розумію, блядь. У тебе на п'ятірку цей береш таку пошукову штуку, праву кнопку затискаєш і в тебе показано, що тобі треба просканувати. Ти шукаєш, йдеш по точечках, шукаєш, що саме. Воно пікає, коли ти ближче підходиш, і ти його скануєш. Ну, я вже сам все сканую. Не переживайте. Потім все відскановане треба занести в череп, оцей, що літає по мітці. Поюзати його, і він полетить далі. Зніміть хілочку собі. Цього зараз помру. Уе, я помру.
Ну от ти зробив ту саму помилку, яку я казав, не треба ходити в самому. Не добиває, то я зараз можу скіпнути. Так. Якщо я зараз тебе встигну ряснути, а я, мабуть, встигну. Не встигнеш. Або ні. А як до тебе піднятись? Де ти там, блядь, заліз наверх? Я піднявся. Ти прям на самому цьому. 5% вилазилось. От, бачиш, у тебе одна вунда, одна поділка заповнилась караптом. От, а оці міні-боси здоровенні, вони повністю можуть твій карат заповнити, і якщо тебе шотнуть, то ти змереш. All spaces out. Let's scour this new area clean. Знову та сама біда. Знову треба сканувати. Мене б не положило, якби я меч не поміняв. Це Right, that's the lot. Return to такий the топорик був servo класний. Сокирки тут дуже кльові. А у тебе не меч, у тебе, здається, катачанський ніж. Він Ні-ні, це лайнує. якраз Right, the servo's gone. меч. We need that cartridge, Меч. please. А, Зараз не скажу, як називається. Ні. Як не відкриєш. ну, це що стосується вашого ХП. Ще тут, крім великих босів, є чуваки, які лежать на підлозі, демон-хости. До них взагалі не можна підходити і по ним не можна стріляти ніяк. Вони нічого не роблять, вони просто лежать, чилять і перекривають вам пряму дорогу. Але якщо ви по ним пальнете або до них підійдете зблизька, вони на одного з паті будуть агритись і його вбивають. Тобто, ну, це практично гарантовано. Щось мені це не нагадує. Це Left 4 Dead. От там, якщо дуже сильна паті, дуже класно вдягнута і ну, дуже в собі впевнена, то якось можна, звичайно, там просто забити, але це рідкість. Найчастіше це просто одна людина з паті дохне. This is a poor existence indeed. It's been in the trench lines, I guess. Череп полетів. No longer a problem. I believe that comprises all the samples in this area. Ще у вас будуть оці реліки, курії, які в нижню третину, ну, типу, мілічна зброя, оранжова зброя і вниз там 3 будуть реліка у вас. Не пам'ятаю, на яких левелах. Щось там 11-й, 17-й, здається, 20-й. Але, ну, ви побачите. Так от, вони вам додають додаткові якісь там пасивні навички, не навички, а резисти або там якісь бонуси. І тільки через ці реліки і, відповідно, прокачку можна собі збільшити кількість оцих вунів або ХП. Більше вони нічим не збільшуються. Зброя, на жаль, ні косметика це не збільшує. Підбирати собі білд тут треба прям дуже уважно. Vigilance lapsed, and now these citizens are dead. Emperor have mercy. And what would you know of such matters? Так. От де я стою зараз. Ну, там Medical Station є. Кофі там трайхардить, я прям чую ці постріли. Вон нагору. Кулеметник.
Emperor. Let retribution find the despoilers of this. О, Берс. Ears with your impertinent prayers. I can't think why Rannick thought your presence appropriate, let alone necessary. I cannot answer the interrogator's desires. Ви чуєте оцей звук? Це біжить вибуховий, зараз з дверей вийде. І піпкає. You need to loosen up. Sloppy! Sloppy gets you killed! Suit yourself. But you're gonna stand. That's my words. Down here! Turning back. Треба обов'язково завжди дивитись назад, бо позаду зазвичай з'являються найбільш неприємні вороги. Кулеметники або вогнеметники, або сітка. Сітка взагалі завжди тільки ззаду прибігає. I'm not impressed with your operatives, Sergeant Major, but they seem adequate. Ну, такий елітник, який прибігає, кидає тебе в сітку, Кофіка двічі брав, здається. А, це я якраз звільняв його з цього. Угу. Воно звільняє дуже швидко, але просто неприємно. Супротивно. I hear a hound! Have block Baronet. And hostiles inbound. Let's put on a good show, see? 6 разів треба Remember, з меча один по цьому повороту ударити, щоб він помер. Це ваші мечі такі не дуже потужні. Як тільки ви вкачаєте собі мастері на своїй зброї, ви можете її підвищувати її дамаг. You guys suck it up or go mad, right? Ammunition! Те, що Кофік казав, це правильно. Треба спочатку одну зброю вкачати, нею там покористуватись. that monstrosity. Ну, якщо вона сподобалась, звісно, нею покористуватись, прокачати її до максималки, Strike team, deploy your щоб вона була як, Let the blessed unguent of thriving flow. як варіант. А потім вже можна щось інше розглядати. Station while the biotic probes through their feet. Someone shut that shotgun out! Максимальний левел, максимальний дамаг зброї це 500. Що однієї, що іншої. 20 рівень майстерності і 500 по рівень самої зброї. Я не знаю, як це штукою тут біотик. Вона рухається. Чіться. Я вас подефую поки сітка. Сітку теж можна доджнути в момент пострілу. От зараз буде вибуховий. Чуєте звук? От він. They ain't so bad. Keep a bit of distance. All things heretical are best encountered from a distance, including you. Aye! You watch чого it. I can відбувається? hold a grudge, you know. Я на кружечки нажимаю, 4 кружечки і так. А, 2 рази. Накопається це. Це більш. Probes up and running again. I have a gift for you. А що тут воно світиться червоним? Нічого, це просто воно зараз заряджається.
Треба буде ще раз пограти. Чи ти хочеш спробувати? Блять, роби, що хочеш. І здається, кофі не дуже подобається. Бо в мене, блін, монітор не паше, що я не бачу, звідки хто біжить майже. Деколи, блять! Сука їбана. В вікні без рамки. По чому тут воно, блять? З рамки ставити? Так. Бо в мене нема таких проблем, а в мене набагато слабший комп. Оптимізована вона була доволі непогана. Прикольно. Було вікні без рамки колись. Не завагало. Дарма я перемикався. At least for now. That makes us done here. At least for now. Get moving. Everyone can relax. I am here. Дякую. Все тут. Really should have won rough. Hello here, witch! You need it. Fucking hell! It's coming apart. Ось тут місточок, по ньому переход. Blessed throne. This entire district must be Рос. purged. Щось пішло не так. Real reasonable initiative. The disease must be contained. Погано доберси. Why don't you speak to Rannick? Проходьте вперед. За вами даже. А він вже тобі не потрібен. Тут евакуація зараз буде. Friggin' healing! Another ranger! Емберси, ідіть лісу. Down, it's dead. Behold, another slain ranger! Holy grenade! How long now? Don't encourage him, you heretic! Кітка біжить. Сміється. Easy, friendly fire! О, блядь, давайте нахуй, блядь, де ви там, блядь, уйобки єбані. Що ви, блядь, позабігали? Давайте файтитись, блядь. Давайте. Що, все? Додадуть досвіду. Нічого не дадуть. А, ну все. Я так зрозумів, що досвід дають сюди за місію, і ти... Так. Якщо ти закінчив місію, то всім однаково дають XP. Власне, якщо ти місію і не пройшов, тобі все одно дадуть XP, але дуже трошечки.
то навіть вайп він тебе прокачує. Турі? Зараз Це дали є. 2760 досвіду. Це є. That one got a bit hairy by the end, didn't it? Still, he went in, did the job, and got out alive. Not everyone does. Chances are you won't next time. Як імператор за Катичинський, ще один кінжал. But you've given us the keys to a permanent solution. At least. Святилищем Нісай ви можете собі зброю підняти з, ну, по цьому, по рідкості. Тобто зможете з сірої зробити помаранчеву. Легендарну. Але це буде коштувати вам внутрішньогрової валюти, ресурсів цих пласталі і There's a lot of work to be done. A діамантину, lot. плюс Curse was big, we're золото. just scratching the surface. I suggest you use your downtime to pick up. Золото там добувається дуже легко. Його просто нема на що особливо витрачати. Так само, як і ресурси. Тільки косметику купити, але вона коштує, кожний сет коштує лям. І не сказати, що вони прям дуже сильно якісь Гарні. гарні всі. Так. Ну, я 2 купив, вони мені подобаються на Псайкера і на Огріна. І все. You will triumph. I just know it. А як зрозуміти, що ти зброю прокачав чи не прокачав до якогось типу, свого максимального А профішенсі? ти підходиш до цього, до святилища Амнісії, і у тебе там є освятити. Я не знаю, як українською це буде, там буде, якщо по-англійськи. Зараз підійду, скажу тобі. Consecrate і Empower. От Consecrate — це підняти рарність, а Empower — це максимальну силу. Тобто перша вкладочка — це рарність, друга вкладочка — це сила. Ага. Якщо в тебе Empower сірим світиться, це значить, що ти конкретно цю зброю, яку ти обрав, ще не настільки прокачав майстерність, щоб її підняти вище по силі. Ага. Добре, поверну. Consecrate. Ага, фіолетовим робиться. Угу. І додається новий перк. Рандомно, так? Так. Але ти його можеш змінювати. 33 вкладочка Refine. Це теж вартує ресурсів. Цікаво, цікаво. Efficiency. Блін, не саме гірше, що могло би бути. А зараз забий, вам без різниці, що качати, ви на тільки початку. Просто треба проходити якомога більше місій сюжетних. Все. А цей пістолет не можу перейняти. Я з ним бігаю. Shredder of the Pistol. Перший не апається. Тобі треба купити якийсь, в якого буде
написано циферками його сила, і тоді ти його апнути можеш. Ага. Це тобі дається зброя просто, бо в тебе нема нічого. Ну так. Ну, зараз я десь Комісарія. Це не тут. Armory Exchange тобі потрібно. В іншій стороні коридора. Угу. Ну, пістолет класний, мені сподобався. Багато Так, автопістол непоганий. Ну, він тобі класний, тому що ти в основному б'єшся в мілі, ти ж зілот. От. У тебе вся зброя, вона розрахована на якомога ближчу дистанцію. У ветерана, навпаки, він все дуже... це шокофік бігає. У нього все на максимальний рейндж. Там у нього і болтер, і плазма, і всякі лазгани, лаз-пістолети, револьвери. До речі, револьвер, Кофі, ти сміявся, але револьвер — це, мабуть, один із найпопулярніших зброєнь, видів у задрів, тому що у нього найбільше альфа, і від пострілу в голову навіть елітники лягають. Мені похуй, в мене, інтернет хуйовий, в мене 9,6% втрати кадрів через інтернет. Клас. Ну тобі дійсно, тобі треба кулемет, знаєш, такий, щоб поливати всіх вогнем. Пускайте, давайте, Кінжан зараз їбеться в 9:50. Так, непонятно. Чого? Scum. Just what we need. Понятно. Понятно. Сіба, чи не сіба. Я серйозно кажу, я не знаю, чи ми підемо, чи не підемо, бо це ще все залежить від... І, блядь, стартанув сезон, звичайно, що піде. Прийде... Лавр на стрімі є? Нема. Не знаю. Ночь спить. Нехай спить. А ще спить, блін, у нього ж півгодини не буде електрики. 6-та місія, правильно? Чи яка? І в душі не їбу, блядь, яка там нахуй. Чи ми тільки що 6-ту? Але чомусь... Так. Не розумію. Напевно, таки 6-та, так. У тебе є знизу, ти заходиш коли в стіл, у тебе є квікплей, є special assignment. Ні, Rolling стіл ні, це не те. Що це таке? Фрісінг ревар. Почекай. Не спіши. Зайди в стіл. У тебе знизу є, бачиш, Special Assignment. Натискай на нього. І у тебе всі місії 1, 2, 3, 4 по битва за терцію, у тебе підряд, бачиш, вони йдуть. Ага, ну ми якраз тільки що 5-ту виконували, все правильно. Ну от. Значить ми зараз йдемо в 6-ту зверху. Що це таке? Все окей? Та я не понял. Ну я прийняв. А це. Я запустив. Щось мене душить. Ну його інтернет душить. Блін, думав, що глоток кави буде. Нема. Наївся кави тільки. Йоп, твою мать, це хто такий здоровий, блядь? Це ти у Гріна взяв, чи що? Угу. А хто такий Бібо? Це я. Це я Огрін. Ну ти прям красавчик. Вуса диви, які класні. Двоє казані татуха. My name is not for you. Де ззаді? Zola. I see your heart, and it is empty. Nice. Veiled threats don't frighten me. Огрін тут це взагалі це генератор мемів. Найбільший, мабуть. У нього, у кожного класу там поступово прокачуєш 3 гранати,
Але у Огріна прикол в тому, що у нього перша граната це просто коробка з гранатами, але він настільки тупий, що він не розуміє, що потрібно витягти кільце, і він просто коробку кидає. А потім тільки з часом, коли ти прокачуєшся, у тебе відкривається можливість витягти кільце і кинути коробку з гранатами, і вона буде вибухати. Ну от, я взяв сокиру, коротше, взагалі просто. Ні, сокира кльова. Дивись, у кожної зброї є додаткова функція тут на кнопку мишки. Бічну. Там якось там. Так, вона буквально у всієї зброї є. Просто у деякої зброї вона корисна, а у деякої зброї вона ефектна. Як, наприклад, у катачанського кінжалу або у більшості кінжалів це просто удар кулаком. Типу ти береш зброю для того, щоб бити кулаком. Тут якийсь такий удар знизу вверх. Прикол. Це для того, щоб розпилювати броню в тебе. Це для броню. Чого? І це якраз heavy armor для... Так, сокира це якраз для того, щоб проти броню битись. Медикейт, якщо що. О, це зараз у нас іде якась велика балайка. Алло. Та йо. Ви там, блядь, нікого не вбиваєте, заїбали, блядь. Everyone should have an ogre watching his back. Не похиляйся. Could be worse, yes. Ammo crates. Eliminating alpha target. У мене фулку. Щось немає звички ще зараз поки так юзати гранати. І якщо у вас цей чогось не вистачає, там або якусь команду дати, то затискаючи колесико мишки, можете дати команду. Типу. Ось так. Enemy sighted. You are a native of Atoma. Собака. Hard to believe that we have not crossed paths before. It's a big world, and I do not consort with heretics. Is that doubt I hear? Perhaps you are not as blind as I thought. Enemy sighted. Просто ще раз колесико. Просто ще раз клацнути так. This is the ventilation access. Так, тут зараз треба буде бігати по двом точкам, брати For the turbine break. батарейки. Щось в мене є аптечка, щоб поставити. Ні, не треба, не треба. Ні, коли треба буде. Добре. Коли треба буде, ми зможемо нею скористатися, вони один свій пройде. Так завжди. Тримання до кінця. І тут кінець приходить, і ти не заюзався. Тут ще Огрін, чим читерний, всі персонажі носять отакі батареї або якісь там об'єктів, предмети з, без спринта. Тільки Огрін може спринтувати з нею в руках. Це понятно. Але якщо, мене стукнуть, то відповідно я і батарейку пущу.
Ми за третьою. А ще тут батарейки можна кидати, що потрібно. Натиснувши ліву кнопку, ну як гранату їх можна кинути. Це дуже зручно, коли не хочеш її тарабанити по всіх висотах. Вона полетіла. Ну да. Воно відчепися треба. That's the power restored. Now for the circuit breakers. Хто там, блядь, піднімав ящик з амо? Ставте десь, блядь, відновити. В мене є. Я поставив. Поставив. If they kill you, friends, I kill them back. Promise! Vengeance is truth, big man. You're almost to the comms deck. Going. Quick, I'm ready! Chemtrail drills engaged! Snapper's dead! The comms deck isn't far, but you'll have to fight your way through this skeleton. Зазвичай велика бабайка вилазить, але ми зараз на такій складності, що вона тут не вилізе. I find the pilot interesting! Ну, що доберемося до тої складності. Ми колись з друзями тут грали, і у нас Демон Хост і два міні-боса вилізли на одній ну, типу на одному і тому ж самому кварталі. Це було не дуже весело. Дубінкою, то є смішно. Це писак такий веселий. Ні, та Огрін це він. Що? Не знаю, десь модікейт має бути. Що творів? Ось модікейт. Ну, внизу хиляйтесь. В принципі, можна, скільки там юзів. Ще два юза. Мені не потрібно. Собі забирайте. То все. Save your breath. I know what I'm here to do. Не можу. Що, кофі не встиг? Прибіг, а я зав'язав перед тим, а він такий розвернувся до мене, дивиться. Кажи, ти мразота. Це таке вийшло. Я ж орнув. Я знаю, що він хотів сказати. О, велика бабайка, привіт. Це такий він є. Це від нього. Від нього треба дуже бути обережний і старатись блочити його атаки. Ти нахуй сюди, гандон єбаний, блядь, тебе зараз тою лопатою від хуяру, блядь. Ти нахуй, блядь. Вай, блядь. Гандон єбаний. В тебе злості на цих хауситі. Я не знаю. Дуже в космодесант, але не взяли, знаєш. А, блядь. А ну йди сюди, гімно собаче. Будуть якісь інші вороги, типу, не тільки ці. Зараз. Ні. Ну, культисти будуть весь час. Просто будуть різні види. Є чуваки, які такі солдати, тобто колишні лубіанці.
У них набагато більше ХП. А, блядь. мобів. No more noise from that rager. Жан, тобі треба, блядь, були ті патрони, нахуй? Я тобі дам ганшот. На, за сраку собі засунь. Це особливий модифікатор, є називається Мобіанський 51, там замість звичайних культяпок, ой, блін, мене всі тут взяли. Замість звичайних культяпок там будуть броньовані такі чуваки. Вони набагато більш моцні. І їх набагато більше, ніж цих звичайних. Better run back into the fray. Didn't expect to see you sell it. Блядь, патрони забрали, блядь, хілку забрали, все, блядь, сука, заїбали, нахуй, ото, блядь, підірвусь зараз на... з бомбі тут, блядь. Так в тебе хілка є. А, тобі не можна цього взяти. А, блядь, та хілка, коли буде екстрена ситуейшн, блядь. Скрині є. That's why places like this fall. I never fall. But then I never win. Це сраку, блядь, чекайте, тут, блядь, буду стояти, тут. О, блядь. Тебе, конечно, заходь. Ой, блядь. Ой, дражниця коньяки скидає, блядь, мені з пивами, цей, блядь. Хто? О, блядь. Містер Локер, блядь, хто? Локер? А чого він в чаті не пише нічого? Блядь, він вже давно то скидав, блядь, на початку стріма. Я ж до стріма з ним говорив, коли ставив українську локалізацію на цю залупу, блядь. Хиляйся. І гіляйся, похиляйся, блядь, зараз. Хилявся, нахуй. Це що тут знов, блядь, це з гаманом, блядь, тут. І... Де звінг пиздатіше все рівно, блядь, там, блядь, поепічніше пизділки, блядь, були. Ну, вона не така мобільна. Тут, Вона не така мобільна, але зато, блядь, яка може бути мобільність, коли ти вдіти в термінаторську броню, скажи мені, блядь. Сука! не знаю, там Хто по мені стріляє, яка, блядь, гніда, нахуй. Ну, дивись, око, блядь. Блін, нахуй. Як ви туди залізли, блядь? Тут, блядь, на лов хапела лошаді. Добрий день. Я похилився. На, в мене 4 патрона, блядь, охуєнно, нахуй. Shooting me, Zealot. The fault was yours. Нам ще вище. Ammo. Fill Ось, your pouches. сюди, сюди, сюди. Добре ж хоч бот той не пиздить, блядь, патрони, нахуй. мені ця гра дуже роз'єбна. Ну, в основному роз'єбна кофіка. Тефоріка молодці, коротше. It worked before. It'll work again. Just Кофік місяця, все, що треба для щастя. Я не бішуся ні разу, блядь, не пизди, блядь. Я просто біжу, блядь. О, це що таке? В'єбенем, не знаю, що я. Ну, але в'єбеню. Ідіть пані. Останнього. Та я казав Вікінджану, що ми в кінцевому результаті прийдемо до того, що ми будемо огрінами грати. Не бачу мінусів. Він, звісно, веселий, але я не хочу з ним грати.
І хто нахуй підірвав оцю хуйню коло мене, блядь? Ну, написано. Цей прищ вже не міг витримати більше нагрузки. Блядь, як мене заїбав цей, блядь, інтернет, нахуй. Ков, чуєш? А, Я забув тобі сказати. що? Я спію. Ну йди нахуй, блядь, своїм гігабітом, блядь. Я тут за 350 гривень, блядь, 100 мегабіт, блядь, плачу в місяць. Таких нахуй нема, блядь. Не знаю, мені похуй, блядь. Сука, блядь. Я, звісно, радий за вас, але не маю всього серця. Це я мусив мені видати зараз на мозок, коли в нього інтернет виключить. Я цього не зробив. Це ще й мені давиш на мозоль, бо в моєму районі, в принципі, немає гігабітного інтернету, це тільки сраний Київстар підключав. Раніше просто не справляється, ладно, не ставлю. Але якщо приватний сектор, то так. Ні, в мене спальний район, у мене тут дуже багато будинків, багато квартир, і гігабітний просто відмовляються тягти, бо і так навантаження. Ну і скільки в тебе швидкість, блядь? Тут 100 мегабіт немає, кажу зразу. А скільки в місяць платиш? Майже як і ти. Блін, бачиш? Майже як і я, але, блядь. Мені вообще похуй, платіть скільки хочете, мені вообще похуй, я хочу, блядь, коньяку, блядь. Горуй, блядь. Подаріть хтось, блядь, бутилку коньяку, нахуй, кофімену, я, блядь, сука, заїбався, блядь, уже не пити, я хочу пити. Ні, не можна. Ти нахуй, блядь, не можна, блядь, не можна. Тільки коньяк. Ти ще А більше... я можу і горілку пити, і самогон, я п'ю все, що горить, блядь. А більше всього я хочу пива, блядь. Мені чесно, кофе не дуже подобається. Просто Блядь, те пиво є в холодильнику твоє, блядь. Ну а в мене нема, блядь. От того ти й пиздиш, блядь, на алкоголь. В мене нема, блядь. Та ні, типово. Я хочу в'їбати і монітор, блядь. Ви розумієте, що в мене, блядь, майже пів монітора не видно, що я роблю, блядь. Маньяка хочеш уїбати монітор. А взагалі все хочу в'їбати, блядь. Все, блядь. Сереня ще в чаті? Чи Сереня? Конечно, ще. Як ти можеш пити свою дубцю? Ти свою дубцю, ти що? О, диви, той п'є пиво сидить, от, блядь. Сереня теж буде себе. Той скидає мені, блядь, фотку, в нього там коньяк 0,7 і пивко, блін, якийсь лящ. А я сижу тут, блядь, п'ю чорний чай, блядь. Чорний чай, він. І що він, блядь? З витримкою чи без? Блядь. Може ти на чефір перейдеш? І чефір, блядь. 30 пакетиків чаю. О, у мене якась синя бойова сокира Аклис, блядь. Але я, блядь, буду лопату качати, мені похуй, блядь. О! Я курити хочу, ти розумієш, я, блядь, ото роблю собі самокрутку, у мене... У мене за тютюн, до речі. Самокрутка з газети? Пизди, блядь, такої газети, нахуй. Де моя, блядь? Табак, блядь. Так. Тут коту такі смаколики. Сміху. Добре, що ти впрів, блядь, а я хочу курить, сука! Тут є, блядь. And so Ніхуя там не є. falls silent, and the blessed word is restored. Бать, в мене таблеток як старої баби якої, блядь.
seriously, I'm almost very... Де мій тютюн, блядь, дівся? Чого я буду самокрутки крутити? Some kind of... Зараз я шукаю тютюн, нічого не знаю. Those doubts laid to rest. Ні, не буду показувати. У мене крім тютюна є. I've cleared you for... А, це гірчичник, блядь. Requisitorium. І це гірчичник, блядь, це, блядь, знеболююче. А де тютюн? Блядь, а куди я дів тютюн? А з чого я завтра самокрутку собі закрутю? Ти часом волоток котику не поміняв? Тютюн. Ні, не поміняв, бо бач, який в мене є тютюн, і то це мені передала мама з Італії, блядь, бо я собі не можу купити. Chesterfield, блядь. Chesterfield тютюн, блядь. Італійський? Італійський, італійський. Unexpected. And the traitor... Це що таке? Це що в мене? Я собі представляю, як він затягується і його зразу починаєш. Хуйня, блядь. Вот. Отакий фільтр ти поюзаєш. От. Та штучка, щоб крутить. І от папірчик, який крутиш, блядь. Я знаю, я таке. Хуйня єбана, блядь. Що ти там знаєш? Типу, це ще така машинка є, яка забиває, типу, тютюн. Яка машинка, блядь? А що ти руками крутиш? Угу. І сюном, блядь. Не знаю. Вони не дуже сильно забиваються. І самокрутки. І скурюються. Що ти розказуєш, не дуже сильно забивається? Так забиваються, що деколи не можу, блядь, затягнутись навіть, блядь. 5 тяг зробив. Що, які контракти? В пизду твої контракти. Вже згоріло. Це не я запускав. Tell me, А то я, блін, говорю з персонажем. Що ти доїбався? З яким персонажем? Не знаю. Walk in the Emperor's light. Access Sire Melks. А яка муха покусала мене, харить, що в мене, блядь, втрата кадрів 12,7% через, блядь, їбаний інтернет. В мене, блядь, гра їбана фрізить. В мене... О, це хто такий? Спенсер, здоров, блядь. Чумоборниця. О, це що, блядь, якийсь чувак? А ні, це, блядь. Контракти, так. Цікаво. Що за контракти? Давай запускай, блядь. Хуй нам твій контракт, А їх блядь. треба брати, ті контракти? А ну чекай, мені якусь там сокиру синю дало. Автоматом Що, брати синю сокиру чи що, блядь? Бери синю сокиру. Сокири тут вообще топ, я тобі кажу. Але, блядь, її треба наново качати, блядь, от во всю. Не... Ця пушка гамна, ця пушка теж гамна, блядь. З чим грать, блін? Кажу, вони сокири прям... О, до речі, відкрився Курія. Empty. Так. Not item available. Ой, блядь, Окей, нічого не розумієш, що ти там кажеш. Ти можеш їх купити так само в цьому. Там, де і зброя. О, а це добре. Так, пішов я, де там той. Там третя вкладочка, якраз курі, але там 2 на добу, здається, тобі даються на вибір. Угу. Плюс 1 wounds і блок. От якраз одна вунда, це тобі одна поділка до твого ХП. Якраз коли ти за мілішника граєш, тобі багато вунд, ну, не 2 і не 3, скажімо так. Більше 3 це дуже корисно. От ти, умовно, більше разів можеш впасти і піднятись. Стаміну регенерейт і... Один тільки можна. Що ж то йде? Танковіший чи плюс одна вунда? А вунду візьму. Буду це ходить, бігать, помирать. Оперативники, таланти. Стоп. Тут добре. Це все.
Ков, ти тут? А тут чекаю, коли ти місію запустиш. Окей. Пускай. Хуйня. О, а я інсігнію собі навіть не зацепив. Де там вона? Ти можеш в момент, коли паті збирається, ти можеш собі все поміняти. Пугал я попой кактусы! Since we lost control of the Outlaws, light production has gone through the roof. Nasty business, no lie. I'll take it as a personal favour if you go in there and put a stop to their nonsense. Leave nothing breathing. By the way, the Vox is playing up. I've asked Adron to take a look, but don't expect anything to change. For the Emperor! Do I see fresh recruits, eager to learn more of the Grandfather's love? I wouldn't count on that if I were you. I have heard of you. The soldier, always so certain in his orders. Me? I put my faith in cold steel. Happy to show you if chance arises. They'll be expecting us to enter flow control, so let's not keep them waiting. Keep your fragging eyes peeled! Блін, я збирав. Там не відкривав. Це так фрізить їх. Там. The Imperium is doomed. Nothing can save it. Pledge to something that will outlast it. Save your breath, and my ears. To the blasphemers! This brings back memories. None of them good. Take strength from your heart! Use it to build the better. The stairs! Тому Псайкер? А. Так, це я. Це ти Псайкером граєш. Я думаю, чого у них голови світяться, блін? Це я їм голову підриваю. Це у Псайкера замість гранати така опція. Спалення мізків. Угу. Буквально. Орда йде. Давайте в ліфт. Що ми будемо робити, боятися? А, насправді, це ж перша складність. Я вже як це переграю. О, да. I cannot say that I have. Then again, I am not in the habit of prying into other people's thoughts. I do not do that. At least not if anyone's asking. Ich bin eure Audi. Seems
even more on edge than normal. Який чудовий голос, правда? Шнеля, шнеля, ділюйте, Вартен. Я теж так слухаю, що поки пробилося, як пам'яталося такий. Це ж псайкер. Повинен бути мразотним. That's the hound dead. Exploding barrel! Have a care! Суки єбані. Magnificent Emperor protect us! Що там робите, блядь? Ну, тут горить. Чекаємо, поки переходить. Of course! There is no call for extravagance! Are you so certain of your followers? Блядь, ви можете не бігти блядь, в приціл? Можемо. Але не будемо. Я хочу крові, ще більше крові. Я нарешті можу насолодитися геймплеєм. Крова. Дуже радий. Better when loaded, Templar! Що ти нахуй біжиш до тої сумки з патронами, якщо ти з сокирою, блядь, бігаєш? Заїбав, блядь. Бо там може бути шприц. Куїць, блядь, то, блядь, лежить сумка з патронами. А не шприц, блядь. Біжить він до неї, блядь. It'll be easy, an offering of heretic flood! Bathe in its splendor! Він щось псайкер розговорився в цій місії. Медикейт. Потрібно. І патрони. Тут батарейки немає, зараз батарейки пошукаю. У мене батарейки немає. Не маю з'їдасти. Вони не бить. Ой-ой-ой, скільки тут їх є. Сюди, сюди, сюди. Ну, ось, ось, ось. Ага, там просто продати придеться. Патрони. Все, кофічу було б не лишнє, але недалеко. Не хочуть мене, я, блядь, тут хуярюсь, блядь. Полікуйся. Полікуйся, кажу. Течку заюзайте. Берсерка пограти вирішив. Та вже похуй. It doesn't matter how far or fast you flee. Admonition will find you. Пофілається, а сам патрони пробігає, не бачите. Це в нього стандартна розмова. Ков, кем то тобі I think it would do лікуватися? Hannick good to come down Не, here ну. and see the situation for himself. І так нормально. Що ви мене, типа, не піднімете, чи що, блядь? Перегріваюсь. Може. Перегріватись. О, тут є. Ейрлок. Нас зараз викинуть. Шлюз. So you're at flow control. My brothers insist
Sisters will welcome you. Окей. Right, you know how this goes. Give the demon a good kicking so you can move on. Чи не треба знову очки чистити? Стріксфлеймер. Abomination is returned to hell! One last target. Get it done. Сюди треба почистити. Чолова гра, чолова складність, треба було більшу складність бере. Вже трошки прокачались, вам дали зброю, яка не нуль. Дамо. Ну, я, блядь, бігаю з зброєю, яка в мене з самого початку, не знаю, блядь. Що там зброю дали, блядь, кому. Там заходьте, зайдеш в магазин, і купиш собі поряд. Не хочу. В мене він такий прям. Ух ти, собака. Treasure your victory. It will return. Злякала мене. Elevator's yours again, team. Let's put it to use. The elevator's gonna take time to get here. Get ready for a fight. Стоїмо чилили, чекаємо ліфт. Что вы подчилировали, стоять, чекать. Просто что не сорок. Якось спавняться. Чому вони від мене втікають всі? Десь бігти ворогам. Тому ти страшний. Ти зілочок. По 20. Не зайшов. Вона произошла. Якщо затиснеш X, то можеш крутити зброю, роздивляючись. What concern is that to me? Чуваки в КС щось такого не змогли My зробити. strike team should be blowing dust out of it for months. You might care a little. Не виглядає? Refinery waiting. Should be a straight shot from here. Сам покрутиш в якусь сторону хочеш. You know, you're a sloppy friggin' bunch of fighters. How can I survive such And suddenly this feels like a suicide mission! Keep your Зараз буде щось велике і страшне. Або орда, або бабайка. Чувку нову крутив. Да. О, це топова в тебе граната. Це, щоб піднімати дуже кльово. Ти робиш поляну і спокійно можеш підняти, бо до тебе ніхто не буде підходити. Я спеціально перекачав, взяв ліву, вона просто по центрі була. Патрони великі. Just don't abuse it, or Grendel will have your guts for garters. We may be above the law, but the Lex Imperialis must still be our guard. Ammo over here! Look at this place. Not exactly clean living. The grandfather tends to their needs in a way Lord Margrave never could. Йому Фоксфлеймер їхав.
And stand true. The foe will come again. І патрони. I know my business, but thanks. Патрони. Dead soldiers win no wars. Use the med station. Ну так, собі воює нормально. Так я теж. Не хвилюйся, як тільки ми підемо на більшу складність, війни тобі буде достатньо. You're in the refinery now. А, хоча ви без мене вже підете, бо мене світло вимкнуть. Що я це ластову. О, блін. Це як? Ще красиво. Як буде бажання, пишіть. Без проблем. Ні, навпаки. Бажання заходьте. Окей. Будемо. О, оце вже точно велика бабайка. Класно. В купу треба стати. Треба чую. О, огрін іде. Go for the head! See if we can't chop the eye right off! I mean, it's basically obvious. I'm sure it was all... Кофі треба просто великого якогось ворога такого, знаєш. Щоб не весь екран, щоб не промазати. Радість. Ну, блядь! Ще одна вибухова ганна. The pox burster taken care of. Щось ми не туди біжимо. Туди. All Сюди. things heretical are best encountered from a distance, including you. It seems to me that we are spiritual descendants of Confessor Malefax, striving to hold back at the same time. What play happened to the good Seize your valor, pilgrim! Це моя палата трохи. Можеш стояти. Щось. My wrath Да. is thine, beneficent! Святий вогонь, він золотим світиться, а такий червоним. Cracking armor! There is no forgetting! Ой, ти ще живий, я когось лишив тут. Time to do what you do best. Палець видно, не дьорнувся. You profane this holy ground with your presence. Знайдете гранати, марканіть. It cannot be long now! Victory is at hand! Absolutely. Someone anyway. I did not Треба зараз буде бігати по кількох точках і ці I'm sure your corpse грати в Тетріс You know the drill. інтенсивно. Use your data interrogators in place to start building overpressure. Цьому. Трис. Я навіть комусь спуститися. Як заблокати в 3 метрах. Ще одну тепер. Угу. Data signal's good and strong.
Хтось грайте. Там же чувак. Окей. Precision fire on the way! Кофі, ти там один. Та мені похуй. Що ти такий падочний настрій дістав? Що ти хочеш від мене? Я тут хуярюсь, блядь. Чого ти доїбався до мене, блядь? Та мовчиш ти. Що? Розумієш? Переживай. А що ти хочеш, щоб я що, верещав, блядь, чи що я маю тут робити? Стрілю в коліно. Ще щось. Slaughtered! This cannot be permitted. The hand of admonition will sweep you away. Comrades! Got a box basket! Shona! Where are you? Shocking crack! Hoxmaster! Engaging priority target! The Foxmaster's gone! Збастер, ти що? You're nearly done. Ammo! You see it? Coming charges! You've almost got it. Нагору прямо. Data interrogator failed. Hardly news, is it? Tidy little bit of business that. You're learning. This is not the end. Admonition is rising. We'll keep kicking your rotten little temple. Kurwa. We have need of your skill, Thanks, Zealot. Take ammo! Quickly! I shall fight you! Ammo crate! Ей, забув, що в мене тут є, блядь, амокрейт, блядь. У мене аптечка є. Так гарно виходить на тій складності, що Ready kill shot! Ей, що, все?
10 левел максимальний, так? Болт пістол. Ооо. Що мені імператор дав? Турбо Скай. Ех. Світло вікно. Гаса терпла, блядь. А, пропустити. Так. Повідомлення. Tertium needs all the help it can get. It will receive little from its noble lord. Блядь, якісь штани бомжа дали мені нахуй. Never doubt him. Це що таке? It's refreshing to convert. I will do as you wish. Completed. Так, я курить. Дякую.
Sergeant Major, I really must insist your charges take better care of their weapons. I can improve your armaments, if motivated. It is done. I trust you are pleased, Varlet. And what do we have here? Do not. It's pretty clear that there's more going on down there than we thought. But I don't want to hear anyone spreading rumours. Indeed not. The very idea is literally unthinkable. That said, I have my concerns.
Що нам, Джан, пішли на місію. Ков. А, Що ти? що? Їсти хочу. Їсти хочеш, тому моркочеш, не моркочеш. Ну, давай ще місію. Can't have a rebel gathering. It's against А далі буде видно. The Emperor calls you. How do you answer? Вмився. Ні, просто їсти хочу. Відкривав піцу. Завтра відкрию, що завтра плюс собі пиво і... Нап'юся. Літру вип'ю десь в 11 годині. Ні, в 12. Щоб мене штирануло по повній програмі і пішов спати. І я завтра вип'ю. Куплю собі якоїсь першої приватної регарні, блядь. Що, ми йдемо ще місію чи ні? Так. Я запускаю. Так довго. Маємо 30 секунд. Хтось під'єднається. Що тобі гра взагалі? Нормально ж. Мені драйвовість подобається, така якась м'ясорубка. Ну, ми ще на перших складностях, звичайно, граємо. Але, типу. Мені зайшло. Я ж захотів Killing Floor скачати, брать. Attention, varlets. The heretics have waylaid a cargo train at Manufactorum HL 1736. This train holds a special concern pertaining to matters you would not understand, and that I do not care to explain. Your task is to secure the train and forget that you ever undertook this mission. If you do not do so voluntarily, I'm sure that Stephanie will oblige. Блять, в нього рука як цілий я, нахуй. Ну так, цей варіант дуже великий. Ледве вміщається, блять, в капсулу. I seem to have forgotten authorizing this mission. Alas, heavy hangs the head of Ivan Rannick.
This mission is governed by the Pax Mechanicus and by immutable concords inscribed in the Logistratex Machinarium. My dear, you are to language what Exterminatus was to Sondheim 5. But please, Термінатор. Я почув слово екстермінатор. Varlets, proceed to the production Нічого nexus не чув, and не чув, thence to the consignment мене yard. музика робить. The heretics shall fall before our might! Ability to interfering with the warband. That it can't like that. Can't miss, won't miss. Все. Reloading! Let us fly! Get the hound off our own. Хто там нас упав десь? Підняв вже? От душі не їбу, блядь. А, Shotgunner in the mix! Talking like my hogs. Go to sight. perhaps you will indulge me as to the nature of what you seek to recover? Rendell permits me certain latitude in the pursuit of techno... Нахуй ти патрони підбираєш? Ти що, стріляєш, блядь? Very well. ну я там постріляв. Your secret may give you pleasure. Medicate. You heard me. Don't give the heretics a ammo. You see it? Єбать, і хто це мене так ззаді уїбав? You're almost all right, Toady. For a Toady. Is that right? Oh, high praise indeed. Easy, Tazzy. I said almost. You ain't clear yet. Understood. Continue the fight for the Imperium. Цього не тушили.
Воду всі. Прикол. А, що та вода була? Це я. Це твій в тебе такий плазмокастер? Червоний. Угу. Forgive my curiosity, but this door will prove useful to all. Виглядає логічно. Єбать, оце мене уїбали. Moreover, it is full of holes. A shame that you would say such a thing. Іди сюди. Тримай його тут на верхньому положенні. We ain't lost, are we? Church, that was hard work. Well done, Slav. Гранати знайти. Old man Sorrow. When did he last fire a gun? Get down there. Be another way up. Touch this mark. Bring it down. Forward access is governed by these cogitators. Deploy data interrogators. Що там хілка є? Medicaid station. That's here. Data stream. Acceptable quality. Regulations 8 to 112. Your incompetence is showing. The interrogator requires a reboot. Data link back online. You are not a complete failure. Well done, I suppose. Don't you dare leave me behind! He sees your color, Pilgrim! You hear that? Thank you! Hey, station! The interrogator has crashed. Restart. You have successfully reconnected. Now maintain connection. Ready and kill shot! Shotgunner! Have a grenade, heretics! Corner! Completion imminent. Precision fire! Splendid. You may now proceed to coolant control. If the interrogator approves. Is this deference? Politeness? Sarcasm? One simply can never tell. But do, please continue. Ammo here! Flavor, gal!
present Emperor will not find us lacking. Not in Ernie's apartment. Control located. Continue with alacrity. Ah, the legendary efficiency of the Adeptus Mechanicus work. Tuck Slammer down! I push my faith in a nice big rock. Voila! And who was it put the rock in your hand, sir? No other than the Emperor. Watch it! Crush this 7-7! Emperor's throne! No more ammo! Вертаємося, бо там нашого типа щось відпиздили. Stick with me! And we'll get through this! Патрони треба комусь скидаю, бо в мене патронів нема. Ні, я на цьому, я на топоріку ще. So, these dragging reinforcements of ours coming, or what? Are you looking to me for reassurance? Why would I spoil the surprise? You have reached your objective. Unleash the necessary violence. Гранат. Гранати. Джан. Я маю вже, я вже взяв. Shut down anti-air defenses. Ha! Right in the fragging head! Let's go! We are surrounded! Reloading! Precision fire underway! We got this day to get there! Don't you get that? Seconding! Engaging! Rangers and gunners! So noisy now! Second objective. Deploy landing beacon for support teams. Medicaid station! Beacon's left! Objectives are now complete. Survival should now concern you.
заглючив. Не бийте мене, коли я мозку включаю. У нас тут мобік великий. Engaging critical target! Де він є, блядь? Єбать, мене в клітку зловив хуй. Біжу до тебе. Мене зараз моби запиздять. Та я намагаюсь, Ков. Damn it, I'm down! Ashes and dust! The beneficent Emperor bids you Не дасть мені тебе підняти. Він на мене заграний. I'm your dying soul! Bastion 220 combat stance! Десь він почнеться. Кинув тут хілку. На мені хілка, якщо що. I will order that you are extracted, not liquidated. Це я в нього I confess I am most curious to see what it is we have uncovered. Таке не поживі лишився, я взагалі не знаю. Grenade out! Я на сьогодні все, Кінжан. Я хочу йти їсти. I am told that careful use А? Кажу, що я на сьогодні все, бо я хочу їсти. With that in mind, I am pleased to impart the Коли хочеш більше їсти, ніж грати, то, блядь, To compromise flight path visibility, all military activities are suspended. рівно непогано. 4 години, 5 майже. Ну, там майже 5 з 12 хвилин. Добре, все, дякую тобі за гру, гарного тобі вечора, не пий пиво, блядь. Та ні, Хочеш я сьогодні пити? його точно вип'ю. Блядь. Тоже хочу. Угу. Окей, добренько, все. Спокійної тобі ночі, дякую за гру. До завтра. Ков, навзаєм. Давай. Чатик, всім добра, дякую, що дивились, побачимось завтра. Дякую за все.